Ранок п'ятниці вже готовий вас зустрічати. На календарі маємо 28 квітня. Доволі важливий день, який потребує максимальної концентрації власних зусиль. Адже це перехідний період між робочими буднями та вихідними. Але не варто панікувати. Психологи радять, щоб п'ятниця пройшла продуктивно, потрібно вранці хоча б декілька хвилин приділити плануванню своїх справ. Перегляньте складений з вечора план на поточний день, так ви зможете переконатися в тому, що важливо, а що ні, і внести певні корективи. І якщо ви все зробите правильно, вдалий день вам буде точно гарантовано. Але спершу радимо переглянути ранок по-київськи, адже сьогодні для вас ми зібрали важливий комплект інформації. Ранок п'ятниці буде насиченим, лише актуальні теми, маловідомі факти, корисні поради і фахові гості. Тож, долучайтеся до нашої програми, бо ми зосередимо увагу на головному. Розпочнемо з актуальної теми для столиці. Київ спортивний, яким він буде цієї весни, поговоримо вже незабаром. І на черзі не менш важлива тема – 70-та річниця акції «Вісла». Пригадаємо злочинні події депортації українців із польських земель. Цю дату ми не маємо права забути. Талановита творча молодь підбиватимемо підсумки міжнародного конкурсу юних піаністів в пам'яті Володимира Горовиця разом з Олександром Злотником. Сезонна активність кліщів. Як уберегти себе та не стати жертвою цих небезпечних комах, цінні поради дадуть наші експерти. За прямі включення у нас сьогодні відповідає наша невтомна Юлія Гарасько, яка розповість про крилаті лавки у Коренівському парку, масштабний конкурс садів, а також про фестиваль ретро-машин. А із сюжетів наших журналістів ви дізнаєтесь маловідомі факти про операцію «Вісла», також як не втрапити на гачок інтернет-шахраїв, щеплення плодовитих дерев та чи підтримують обмеження алкоголю на Євробачення мешканці та гості столиці. І розпочати наш ефір пропонуємо з добірки найсвіжіших новин. Наша чарівна Юлія Боднар вже готова розповісти про все найважливіше. Тож СТН далі, а від нас вам приємного та легкого ранкового пробудження. Доброго ранку. Про найактуальніші події цієї п'ятниці ви, як завжди, дізнаєтеся першими, а почнемо із найголовнішого. Сьогодні виповнюється 70 років від початку депортації українців зі Східної Польщі, яка отримала назву «Операція Вісла». Основна її мета – депортація всього українського населення з нинішніх південно-східних регіонів Польщі. Історики зазначають, що операція Вісла 1947 року стала інструментом етнічної чистки. Українців примусово переселяли, позбавляючи права власності на колишні господарства і майно. Лише за 3 місяці було силоміць переселено понад 140 тисяч українців. Вони в цей період зазнавали насильства, їх арештовували та розстрілювали. Директор Інституту нацпам'яті Володимир В'ятрович зазначив, операцію «Вісла» можна кваліфікувати і як воєнний злочин, і як злочин проти окремого народу, у цьому випадку народу українського. В таємній директиві від 10 листопада 47-го року йшлося про те, що головною метою переселення українців є, цитую, їх асиміляція в новому польському середовищі. Відповідно, їм забороняється вживати до переселенців навіть слово «українець». Кінець цитати. Загалом за 3 місяці було переселено близько 150 тисяч українців. Під час проведення акції владні підрозділи вдавалися до насильства. Навмисно були спалені українські житла, зруйновані церкви, українські цвинтарі. 3936 українців ув'язано в концтаборі Явожно. Тим часом операція «Вісла» триває і зараз, вже на рівні пам'ятників і могил. За 3 роки у Польщі знищено чи сплюндровано 15 місць пам'яті українського народу. Останнім актом вандалізму під схвальні заяви місцевої влади став варварський демонтаж пам'ятників на могилі воїнів УПА у селі Грушовичі під Перемишлем. Притому офіційна Варшава жодним чином не відреагувала на прикрий інцидент і не відновлює споплюжених пам'ятників. Водночас за той самий період в Україні було вчинено 4 акти наруги над польськими місцями пам'ятників. І кожного разу українська влада у найкоротші терміни відновлювала меморіальні об'єкти у їх первинному вигляді. А за фактами вандалізму порушувались кримінальні справи. В Україні закликають Польщу до об'єктивного і прозорого розслідування злочинів і притягнення винних у знищенні українських пам'яток. Триває війна і на сході нашої країни. Російсько-окупаційні війська продовжують провокаційні обстріли позицій сил АТО по всьому периметру лінії розмежування. Завчора ворог 19 разів відкривав вогонь по наших опорних пунктах, застосовуючи міномети калібру 120 та 82 мм, великокаліберні кулемети, протитанкові гранатомети, озброєння БМП та стрілецьку зброю. Поблизу Павлополя та Мар'їнки діяли ворожі снайпери. Один український військовослужбовець отримав поранення.
На Донецькому напрямку з 82-мм мінометів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів противник обстрілював позиції поруч Авдіївки. В опорних пунктах поблизу Миронівського ворог вів вогонь з мінометів калібру 82 мм, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів та кулеметів великих калібрів. По оборонцях Троїцького та Кам'янки гатив з великокаліберних кулеметів. На Луганському напрямку підрозділ російсько-окупаційних військ з гранатометів різних систем били по опорних пунктах в районі Станиці Луганської та Сизого. Поліцейські затримали 36-річного мінера столичної підземки, який 22 та 25 квітня повідомляв про вибухівку на станції метро Героїв Дніпра, інформує відділ комунікації поліції Києва. Правоохоронці впіймали чоловіка неподалік від таксофона, із якого був здійснений останній анонімний дзвінок. Після отримання повідомлень про запланований вибух, поліції доводилося перевіряти метро на прилеглу територію, евакуювати пасажирів і персонал, а саму станцію закривати на вхід і вихід. Нині відкрито кримінальне провадження. Чоловікові загрожує до 6 років в'язниці. Встановлено, що останній громадянин притягувався раніше до відповідальності за вчинення аналогічних правопорушень та має проблеми з психічним здоров'ям. Напередодні в одній із квартир в Дніпровському районі стався вибух, повідомляє відділ комунікації поліції Києва у Фейсбуці. Власники помешкання на кухонній плиті підігрували у каструлі парафін, який загорівся. Коли вони намагалися загасити полум'я, пролунав вибух. У результаті жінка та чоловік отримали опіки. Медичну допомогу їм надали на місці. Пошкоджені вікно та стіни квартири, а також легковий автомобіль, який стояв під вікнами будинку. У столиці презентували проект Євросоюзу на підтримку реформ поліції в Україні. В найближчі півтора року у 20 містах Київської, Львівської та Харківської областей переобладнають та відремонтують поліцейські відділки та оновлять автопарк. Також для українських копів проведуть кілька десятків тренінгів, зокрема, щодо співпраці з громадою та попередження насильства. Ділитися досвідом будуть полісмени зі Швеції та інших скандинавських країн. Загальна вартість проекту – понад 6 мільйонів євро. Регіони з найбільш напруженою оперативною обстановкою, а також, скажімо так, з найбільшим ворохом проблем, які у нас існують, попали в перелік 20. Власне, ми і з найтяжчих будемо намагатися зробити найкраще. Київської області, Броварського відділу поліції, Бориспільського відділу поліції, відділу поліції в аеропорту Бориспіль, Вишгородському відділу поліції, Києво-Святошинському відділу поліції і Обухівському відділу поліції. Безконтактні банківські картки відтепер можна застосовувати як проїзні в метро або для передплати проїздок зі знижками. Київ першим в світі запроваджує таку систему – Метропас. Якщо оплачувати одразу більше півсотні поїздок, то одна обійдеться у 3,5 гривні. Безлімітний проїзний на місяць коштує 300 гривень, а на півмісяця – вдвічі менше. І з часом столична підземка хоче відмовитися від жетонів та використовувати для оплати лише картки. Новий сервіс Метропас доступний поки що на кількох центральних станціях метро. До кінця травня таку можливість отримують пасажири усіх станцій столичної підземки. В місті Києві і на сьогоднішній день в державі досить активно піднімається питання електронного проїзного квитка. І це є один з елементів, який буде, на якому буде реалізовуватися електронний проїзний квиток для користувачів транспортної системи міста Києва. До 10 поїздок йде стандартна ціна 4 гривні, після йде постепенна скидка для користувачів і пасажирів метрополітену. Андріївський узвіз, Дніпрові води та чарівна маленька дівчинка у столиці презентували офіційний промо-ролик Євробачення-2017, затверджений Європейською мовною спілкою. Знімала відео одна зі столичних продакшн-студій упродовж тижня. За основу саундтреку для ролика взяли композицію співачки Шакіри, втім змінили слова та аранжування, наситивши її українським колоритом. За 30 секунд ми не могли показати навіть, можливо, тисячної частини взагалі України, тому ми зробили акцент більше на емоції.
Київ стає зеленішим. На Броварському проспекті зелену зону дооблаштували для комфорту гостей пісенного конкурсу «Євробачення-2017». Там встановили новенькі лавки, вимощені фемом доріжки і симпатичні клумби. Родзинкою скверу стала оригінальна арт-інсталяція «Хамелеон». Його змайстрували із основних шишок та гілок ялівця. А всередині скульптури – капсула часу, таке собі послання у майбутнє. На облаштування скверу місто витратило 1,5 мільйона гривень. Влада і надалі планує проводити масштабні роботи з озеленення, щоб повернути Києву статус найзеленішого міста Європи. Висаджено 100 дерев, облаштовано 800 метрів фем-доріжок, близько 4 тисяч метрів газону, якщо вже бачите, підростає, близько тисячі кущів свидини, створено живоплод, також встановлено 25 лав, 25 урн. Тут присутствует порядка тисячі шишок, тобто вони посаджені на клей, на рамку, яка сварена. Цей елемент, він класний і він буде существувати довго, можливо, довше, ніж будемо ми тут працювати. І хотілося б залишити своїм майбутнім колегам, які будуть працювати тут, які будуть теж творити красоту, свої пожелання. Тому ми заложили бутилку часу. І з 28 до 30 квітня в столиці очікується пожежна небезпека 4 класу. Про це повідомили в Українському гідрометцентрі. Фахівці закликають киян максимально обережно поводитися із вогнем, особливо в лісопаркових зонах, і дотримуватися правил поведінки у разі виникнення пожежі. Улюблене місце тисяч киян та гостей міста Мушля в Мар'їнському парку отримає нове життя. Зазвичай там збираються творчі особистості, щоб поспівати та потанцювати. Зараз на літній естраді капітальний ремонт. Востаннє це робили 35 років тому. Наразі там замінюють дах та підлогу, встановлюють сучасне світлодіодне освітлення і замінюють сидіння. Також тривають роботи у службових приміщеннях. Там облаштовують вбиральню та гримерки. Вже за тиждень ремонт мають завершити. Цьогоріч ми виділили близько 2 мільйонів гривень саме для того, щоб привести цю літню естраду в належний вигляд, щоб тут могли проходити протягом всього літнього, весняного і осіннього сезону цікаві культурні мистецькі заходи, зустрічі з культурними діячами, співаками, письменниками. Ось такими були новини цієї години. Більше розповімо вже о 8:00. Далі слово Ані та Андрію. Доброго ранку, тобі, Юрію. Дякую за свіжу добірку новин, за такий інформаційний ринг ти задала нашому ефіру. І думаю, що будемо чекати вже майже за годину тебе в цій студії з новим випуском. А я вам це гарантую. Побачимось. До зустрічі. Маємо новину для всіх любителів космосу. Ще 1,5 роки і на місяць вирушить туристичний космічний корабель. Американська компанія анонсує подорож на кінець 2018-го, а поки готується провести тестовий політ без людей. Почекай, а квиточки можна придбати на космічний корабель? Розгріявся вже. Не повіриш, але місця насправді вже давно зарезервовані. Хто саме полетить на місячну екскурсію в компанії не кажуть, бажається тільки, що це не голівудські зірки. Шкода, я б от з радістю, наприклад, прогулявся таким місцем незвичайним, бо справді... Місяця. Я мушу тебе, до речі, попередити, це дуже-дуже-дуже дорого. Сотні тисяч або навіть мільйони доларів. Принаймні, американський багатій Деніс Тіто за квиток у космос свого часу заплатив 20 мільйонів доларів, але, каже, воно того було варте. У 2001-му мільйонер став першим в історії космічним туристом. 28 квітня на російському космічному кораблі він вийшов на орбіту, супроводжувала його команда астронавтів. Доки вони проводили наукові досліди на Міжнародній космічній станції, американець, який годиться туристу, все фотографував і писав свій щоденник. Я все ж таки трохи заздрю йому, але я думаю, не будемо про це. Рухаємось далі нашим ефіром, тому що попереду ще безліч цікавих фактів. Український мультсеріал «Мама поспішає додому» відібрали для участі у міжнародному фестивалі у Франції. Там може отримати так званий анімаційний «Оскар». Відзнаку вручатимуть у французькому «Ансі» в червні. Анімаційний багатосерійний фільм від студії «Клоубері» члени журі відібрали із понад 300 проєктів із всього світу. За сюжетом мама головного героя Лесика дорогою з роботи щоразу долає затори. Зустрічається з поліцейським драконом, акулою – та рятує від пожежі зоопарк, але завжди вчасно приходить до сина. І від такої приємної новини зі світу анімації, ось ви бачите, так, це, я так розумію, трейлер. Ми переходимо до добірки наших мистецьких подій, на які можете завітати сьогодні. Які сьогодні варто відвідати. Тож увага на екран.
До Євробачення в музеї історії Києва відкрилася найбільша виставка київського пейзажу за всю історію України. Експозиція не лише представляє неймовірну та дивовижну красу української столиці, а й дає глядачам можливість простежити, як місто змінювалося та як змальовували його митці різних поколінь. Глядачеві представлять мікс відеоарт з кінофотоархівними документами, сучасний арт з роботами із музейних фондів, щоб відобразити багатовікову історію художніх пейзажних традицій від класичної епохи Тараса Шевченка, Миколи Пимоненка, Василя Штенберга до авангарду Олександра Богомазова. Виставка «Київський пейзаж» триватиме до 24 травня. Національний академічний театр російської драми імені Лесі Українки запрошує на героїчну виставу «Вітер шумить в тополях». Це історія, своєрідна сага про трьох літніх чоловіків, які пройшли війну. Вони доживають свій вік, богодільні, при цьому зберігаючи в собі величезну любов до життя, один до одного, бажання рухатись до заповітної мрії, почуття гумору і непохитність перед труднощами. Їх життєлюбність створює ілюзію, в якій кожен стає щасливим тут і зараз. І ще загальна мета одна на трьох – дійти попри все до заповітних тополь, нехай і міфічних. А ось чи дійдуть до них наші герої, чи збережуть себе свою віру, любов до людей, щирість і відкритість, має вирішити глядач. Вартість квитків від 80 гривень. Початок о 20-й годині. О 16:30 у Центрі української культури та мистецтва відбудеться майстер-клас із плетіння з рогозу «Ангелик» від Ірини Контар. Навчатимуть дітей віком від 7 до 14 років. Тривалість майстер-класу – 1,5 години, участь безкоштовна. Усі необхідні матеріали надаються організаторами. Музей авіації запрошує автолюбителів на фестиваль ретроавтомобілів Old Car Land 2017. Тут представлено понад 900 одиниць техніки. Серед експонатів – раритетні мотоцикли, автомобілі, автобуси та вантажівки. Деякі із цих машин залишились в єдиному екземплярі. Тема виставки – автомобілі, що змінили світ. Відвідувачі зможуть не тільки доторкнутися до історії, але й дізнатися, який вклад в розвиток автопрому зробила та чи інша марка. Серед унікальних експонатів – перший європейський автомобіль 20-х років Opel P4 та Volkswagen Жук. Крім того, відбудеться презентація відреставрованого ЗІС-110-го першого радянського лімузину. Вартість вхідного квитка становить 80-100 гривень. Триватиме виставка до 2 травня. У музеї сучасного мистецтва відкрилася виставка «Цвіт сакури» від родини митців зі Львова та Закарпаття. Полотна династії Дідик-Войтович виставлялися у країнах Європи, де здобули визнання і любов глядачів. Їх створили 5 самобутніх художників – Іван Дідик, Надія Дідик, Наталка Мирончук-Дідик, Іванка Войтович та Олександр Войтович. Виставка організована у межах проєкту «Сімейні цінності. Родинні зв'язки». Відвідати експозицію в музеї сучасного мистецтва можна до 21 травня. Вхід вільний. І 28 квітня вшановують пам'ять святих апостолів Аристарха, Пуда і Трохима. За переказами, вони були учнями, послідовниками святого Павла і разом з ним проповідували Слово Боже. У цей день бджолярі зазвичай оглядали пасіки і перевіряли, чи здорові бджоли, чи добре вони пережили зиму. І якщо весна була ранньою і до кінця квітня з'являлися перші квіти, як цьогоріч, вулики виймали і виставляли на свіже повітря. 28 квітня – це зазвичай день, до якого вже розпускалися бруньки, калини і горобини, і з них давнину готували цілющі настої. Також зазвичай до 28 квітня зацвітали ранні вишні, з'являлися жабки, березові листя розпускались. І, звісно, в цей день наші пращури пильно спостерігали за природою та за допомогою прикмет віщували погоду. Говорили, якщо видно в цей день розгалужені по колу хмари, наступні дні будуть ясними і сухими. Бджоли в цей день рано повернулися у вулик, прикмета до того, що найближчим часом настане суттєве потепління. А раптом ви помітите, як граки грають, погода буде теплою і сонячною. Ясний день, а ввечері на небі хмари згущуються, незабаром погода зміниться і швидше за все піде дощ. Втім, якщо на небі помітите зорю червоного кольору, буде вітряна і дощова погода. А от чи стосуються такі прикмети столиці України, зараз дізнаємось у нашій Юлії Герасько. Вона вже дослідила метеокартину станом на цю годину. Тож, Юлю, доброго ранку тобі. Розповідай, яка ж погода зараз спостерігається у столиці і чи можна сказати, що зараз на вулиці справді вже тепло?
Мої вітання всім, хто нас дивиться, хто прокинувся і п'є ранкову каву із ранком по-київськи. І хочу сказати, що все ж таки бджоли повернулися до вулика. А уже, Андрій, за твоїми прогнозами, сьогодні буде тепло. І здається мені, що тепло буде не тільки сьогодні, а й завтра, адже весна все ж таки нарешті повернулася з теплими днями. Хочу сказати, що беріть з собою позитивний настрій, і він буде дарувати вам хороші і найкращі моменти протягом дня. Студія. Дякуємо тобі, Юлю, за оперативну і достовірну інформацію. Вона стане нашим глядачам у нагоді, а ми ж будемо чекати на твої наступні не менш важливі включення. А я тим часом розповім, яку ж погоду синоптики прогнозують сьогодні в інших регіонах України. Тож сьогодні на всій території нашої держави очікується дуже тепла та сонячна погода. Дощі обіцяють лише на заході. Місцями температура сягатиме 26 градусів. Зараз поглянемо детальніше на нашу мапу. Отже, у західних регіонах впродовж доби синоптики прогнозують рясні дощі, температура повітря в день прогріється до 26 градусів, а вночі стовпчик термометра знизиться до 10 градусів тепла. Мешканці північних областей потішить тепла та сонячна погода. Опадів тут синоптики не прогнозують. Температура повітря в день 23 градуси тепла, а вночі опуститься до 10 градусів із позначкою «плюс». У всіх районах сходу очікується безхмарна та суха погода. Температура повітря в день прогріється до 19 градусів тепла, а вночі ртутний стовпчик покаже 7 поділок із позначкою «плюс». Південні регіони також будуть у теплих сонячних променях. Дощів тут синоптики не обіцяють. Вдень ртутний стовпчик показуватиме 20 градусів тепла, а вночі опуститься до 8 градусів із позначкою «плюс». І у Києві сьогодні пануватиме сонячна та тепла погода. Дощів синоптики не прогнозують. Температура повітря прогріється до 23 градусів, а вночі знизиться до 9 градусів тепла. Ось таку погодну ситуацію маємо на сьогодні, а ми вам радимо залишатися в нашій компанії, бо попереду на вас чекає ще безліч важливих та актуальних тем. Їм обіцяли, поїдуть з дому тільки ті, хто захоче, а потім пішли по хатах з автоматами. Люди мали на збори якихось 2 години, інколи отримували віз для Майдану, а подекуди йшли голі та босі, і йшли в невідомість. Комуністи будь-що хотіли роз'єднати українців у Польщі, знищити як їх як націю. Вивозили на спустошені війною землі і не дозволяли селитися общинам максимум по 3 українські родини в одному селі. Про цю трагедію довго мовчали, але час назвати винних. Операція «Вісла» 70 років тому. Як це було? Дивимося у сюжеті. Операція «Вісла» стала інструментом етнічної чистки та полягала у депортації всього українського населення з нинішніх південно-східних регіонів Польщі. В ті далекі роки українців Лемківщини, Холмщини, Націння та Підляща насильно переселили до північно-західних польських земель. Нині це вже трагічна сторінка історії, однак вона досі болить багатьом. Що вона лемка, на Лемківщині жила, і коли прийшла оця біда неймовірна, в один прекрасний день це село, де жила ця родина, така патріархальна, вони всіх їх посадили на машини і невідомо куди повезли. Тоді польські комуністи навмисно палили українські житла, руйнували церкви та цвинтарі. За 3 місяці близько 150 тисяч людей втратили батьківщину, а Україна – цілий пласт культури. Акція справді тривала лише 3 місяці, але протягом цих 3 місяців було виселено і розсіяно майже 150 тисяч людей, вирвано з корінням з їхньої території, і вони втратили весь цей культурний багаж, який нароблявся століттями. Було заборонено навіть вживати слово «українець», розповідають історики. Карали жорстоко. Від депортації до розстрілів. Спустошені землі, загублені життя та втрачений цілий світ. Уламки цього втраченого світу стали основою виставки в Національному музеї історії України. Це предмети одягу та побуту, писанки, дерев'яні скульптури, світлини дерев'яних церков та храмів Лемківщини. Унікальна культура українців, що стали жертвами акції «Вісла». До незалежності про цю операцію в експозиції взагалі не могло бути ніякої інформації, але на превеликий жаль, навіть в роки незалежності, жодною фотографією, жодним реченням у нашій експозиції ця подія в нашій історії не була відображена. Зараз про трагічні україно-польські події говорять багато, іноді навіть занадто.
А для спільного ворога зі Сходу ці факти вже дуже ласі, щоб ними не скористалися для гібридного протистояння. Утім, для обох народів, що будують спільне майбутнє, це має стати просто повчальною історією. Проблема алкогольної політики давним-давно стала актуальною в багатьох країнах світу. І з кожним роком серед населення намагають вводити заборону на рекламу таких напоїв, його продаж на нічний час, ставлять обмеження за віком, піднімають ціни. Але, на превеликий жаль, це не завжди приносить хороші результати. Втім, деяким країнам все-таки вдалося це зробити. Наприклад, зовсім не п'ють у Міссісіпі, деяких округах Флориди, Техасу. Закон забороняє продаж і вживання алкоголю. А от в Арабських Еміратах дозволено купувати спиртне лише в деяких готелях і кафе, але за вживання у громадських місцях вас можуть посадити за грати. Пакистан. Там необхідно придбати спеціальний дозвіл на покупку алкоголю, який дозволяє купувати на місяць 100 пляшок пива або 5 пляшок міцного напою. А от Кувейт є головним представником країни, де заборонений алкоголь. Міцні напої можна знайти тільки в посольствах для вибраного кола людей. Ось так. Втім, рівнятися на такі міста вирішила і столична влада. Пролунала ініціатива нещодавно щодо обмеження продажу алкогольних напоїв під час Євробачення. Як до цієї заборони ставляться кияни і гості столиці, про це і вирішила розпитати у них наша колега Олександра Литинська. На час проведення пісенного конкурсу Євробачення Київрада має намір у межах окремих територій міста обмежити реалізацію спиртного. Зокрема, планують заборонити продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв, пива і вина. Як ставляться до цього в місті, запитуємо сьогодні. Позитивно. Тому що алкоголь розрушає наш мозок. Я думаю, на проведенні Євробачення треба заборонити, тому що якщо заборонити на зовсім, це не зовсім буде правильно. А якщо на той час, то тоді менше буде у місті, так сказати, проблем. І менше буде п'яних туристів. Ну, я вважаю, що це все правильно. Хто захоче, ми то можемо з дому вже приїхати, вже ми добре. І можемо в окремі місця, в інші місця зайти, ми в ті ж супермаркети. Ну, хай заборонюють, як вони хочуть, на час проведення Євробачення. Менше інцидентів, мабуть, буде. Зачем, щоб порядка буде більше. Мені так кажуть. Свічок, щоб не було. Це ж праздник, пусть він проходить весело, без алкоголю. Коли було Євро 2012, люди пили, і ніяких нічого не було проблем. Все залежить, по більшому рахунку, від сознання людей. Ну, на всякий случай, лучше в пластиці, ніж в стекле, да. Що там не було п'яних. Ну, а що, ви хочете, щоб це, щоб вони продавали? Не, от я так же, пускай. Нормально, це з розумінням, тому що буде менше дебоширів, буде менше п'янок і буде тихіше в тому містечку, там, де будуть проживати люди, які будуть приїхати до нас і які будуть ходити на Євробачення і спостерігати за цим всім дійством. Обмеження реалізації алкоголю в Києві передбачається з 4 по 15 травня на території, прилеглій до Євромістечка, та з 8 по 13 травня на ділянці довкола Міжнародного виставкового центру. Доброго ранку! Важлива тема за лічені хвилини у ранку по-київськи – операція «Вісла». Кому було вигідно знищити українську націю? Прогноз на літо – готувати парасольки чи крем від засмаги? Відповідь після короткої паузи. А ще ми готові назвати фаворитів Євробачення. На кого роблять ставки букмекери? Про це і не тільки за лічені хвилини. Залишайтеся з ранком по-київськи. Важливі теми і корисна інформація. Усе це тільки в ранку по-київськи. Дякуємо, що ви з нами. І маємо для вас прогноз на літо. Воно цьогоріч буде чи не найспекотнішим за останні кілька років, та ще й на додачу дуже посушливим. Ось такі прогнози роблять синоптики. Спека прийде в Україну в кінці травня. Особливо тяжко буде у липні. Другий місяць літа здивує гарячими температурними рекордами і, судячи з усього, неприємно здивує. Слухай, жах. Я люблю літо, але
Це занадто. І що будемо робити взагалі? Будемо жити під кондиціонерами, що нам ще лишається. Дякувати американським винахідникам, вони у нас є. Це дивотехніки запатентували рівно 103 роки тому, що, правда, тоді кондиціонер не стільки охолоджував, скільки зволожував повітря. Добре, що зараз в Фениксі дещо більше, бо я так розумію, цього літа кондиціонер – мій найліпший друг. Ну, ще побачимо. Такі далекоглядні прогнози, до речі, не завжди достовірні, тому що вони мають властивість змінюватися. О чому точно можна вірити, так це нашим новинам і про них далі. Отож, Європарламент підтвердив остаточну дату запровадження безвізу для подорожей українців до ЄС. Представник законодавчого органу ЄС Даріуш Росаті зауважив, що Київ виконав всі необхідні для цього вимоги. Напередодні посли ЄС схвалили безвіз для нашої країни. Тепер його має затвердити Рада Євросоюзу. Тому з 11 червня європейські кордони відкриються для нашої держави, а безвізовий режим поїздок до Європи для українців, які мають біометричні закордонні паспорти, нарешті стане реальним. Міністерство закордонних справ України засудило провокацію щодо українського пам'ятника в польському селі Грушовичі поблизу Перемишля. Там напередодні представники польських націоналістичних організацій розібрали на кладовищі надгробний пам'ятник воїнам УПА, який до цього вже оскверняли вандали. У вітчизняному зовнішньополітичному відомстві розцінили інцидент як відверту провокацію напередодні 70-х роковин сумнозвісної операції «Вісла». Об'єднання українців у Польщі також висловило рішучі протест, заявивши, що акція відбулася за згодою місцевої влади, а тому поліція і не втручалася. 48 тисяч киян із початку квітня вже скористалися програмою «Доступні ліки». Середня вартість одного рецепта – 40 гривень. Такі цифри озвучив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс. За його словами, найбільшим попитом у киян користуються ліки, що спрямовані на лікування гіпертонічної хвороби. В основному ці препарати купують люди, які раніше отримували ліки за державною програмою «Гіпертонія», а потім були вимушені оплачувати їх власним коштом. Нині придбати такі ліки можна за рецептом, який потрібно попередньо отримати у лікаря. Аптеки, що беруть участь у цій програмі, можна впізнати за наклейкою з позначкою «Доступні ціни». Таких у Києві налічується 55. Літню естраду «Мушля» в Маріїнському парку вперше за 35 років відремонтують. На комплексну відбудову та технічне оснащення амфітеатру та сцени місто передбачило 2 мільйони гривень. Як зауважила заступник голови КМДА Ганна Старостенко, із початком теплих днів літня естрада стає місцем зустрічі і відпочинку, а багатьох киян. Тут щороку проходять київські літні музичні вечори, старші люди танцюють танго, діти демонструють свої таланти, і тому просто неможливо уявити Маріїнський парк без мушлі, наголосила Ганна Старостенко. У світі є мільйони людей, які вдома розмовляють більш ніж однією мовою. Знанням трьох мов вже нікого не здивуєш. І ми чули багато розповідей про те, як нашим бабусям і дідусям, які залишали свою батьківщину, щоб знайти нову, доводилось освоювати по 4-5 мов. Наприклад, в Індії у тих, хто займається бізнесом, прийнято кожен день спілкуватися на 5-6 різних мовах. А як щодо 10, 20, а то й навіть 30 – і таке цілком можливо, поліглотом був Лев Толстой. І згідно з історичними джерелами, письменник володів більш ніж 15 мовами. Також до рекордсменів входили імператриця Катерина ІІ, Клеопатра, поетеса Леся Українка та інші. А ще я знаю історію про одного італійця, який володів 70 мовами. При цьому він ніколи не вчився в школі і не вивчав мови за підручниками. Він багато подорожував, постійно міняв професії, і його життя було сповнене подій та пригод. Але, ти знаєш, Андрію, не все добре. Втім, як на мене, варто для початку вивчити хоча б одну мову. Тому що, знаєш, буває так, що інші мови вчиш, знаєш, а своєї забуваєш. Не те, що забуваєш, а просто користуєшся неправильно, робиш якісь помилки. І треба вчити свою рідну мову, бо якщо будете говорити неправильно, ну це щонайменше неприємно вашому співрозмовнику. Ну, ви знаєте, я думаю, що Аня в цьому вже спеціаліст, вона проводить різноманітні дослідження та експерименти, тож урок української мови від неї просто зараз.
На дворі вже зовсім тепло, ще трошки, і можна буде рушати з наметами в похід. Наприклад, у гори. Дихати гірським повітрям. Чи, може, гірничим? Давайте з'ясовувати. Маємо 4 дуже схожі між собою слова. Гірський, гірничий, гірницький і гористий. Насправді вони позначають зовсім різні поняття. Але чи знають про це кияни? Слова «гірський», «гірничий», «гірницький» і «гористий» позначають одне і те ж. Це я не знаю, гірницький, що це. А «гористий»? Ну, «гористий» – це «гарістий» там. «Гірницький»? «Гірничий» – це село якесь, не знаю. «Гірницький»? «Гірницький». Ну, то ж саме, що і «горний». А «гірницький»? Я навіть не знаю, це, мабуть, не звідси, слово це з другого, мабуть. А «гористий»? «Гористий»? Ну, «гористий» – це, значить, то ландшафт. Тільки не кавказькі гори, допустимо, українські такі, пологі, як і поярямчі. «Гористий»? Ну, не знаю, затрудняюсь так трошечки. Не будемо вас більше плутати і просто зараз пояснимо, у чому ж різниця. Запам'ятати дуже легко. Отож, гірський – це прикметник, що утворився безпосередньо від слова «гора» і пов'язаний з горами. Росте в горах чи живе в горах. Наприклад, гірська сосна, гірський хребет, гірська стежка, гірський орел нерухомо завис у піднебесі. Гірничий – це той, що пов'язаний з вивченням, використанням, видобутком корисних копалин. Наприклад, гірничий комбінат, гірничий інститут. А от гірницьким можна назвати все, що стосується гірника, людини гірничої професії. Скажімо, гірницький край, гірницька хатина, гірницька родина. І на завершення розкажемо, який же це гористий. А гористий – це той, що вкритий горами. Наприклад, на горизонті з'явилась гориста місцевість або гористий берег. Отож, йдемо в похід у гористу місцевість, вивчати гірницькі звичаї і дихати гірським повітрям. І тільки так. Вивчайте свою мову, вона надзвичайно багата і прекрасна. І все буде Україна! А тим часом букмекери зробили перші прогнози щодо переможця Євробачення. В тебе, Андрію, є, до речі, фаворит? Ну, в мене були насправді, але я от розділялись в мене думки насправді. Досить багато було конкурсантів, і я навіть не знав, наприклад, кому дати, чесно скажу, віддати якусь перевагу. Тому я думаю, я вболівав, чесно, за наших українських конкурсантів. Але... А чому вболівав? Більше не вболіваєш? Ні, я вболіваю, але, власне ж, треба ж дочекатися до того моменту, коли вже будуть, мені здається, коли вже буде виступ, і ще раз це все переглянути і насолодитися, і тоді вже зробити остаточні висновки. А от я, так. Звісно, я буду підтримувати Україну, український гурт, але нехай вже мене вибачить Торвальд. Мій фаворит все-таки це італієць Франческо Габані. Він такий живчик, пісня у нього бадьора, і взагалі як справжній італієць, дуже-дуже симпатичний. І що гадаєш, це допоможе йому виграти? Хто його знає, але ставки букмекери роблять саме на нього. Кажуть, шансів перемогти у Києві італієць має найбільше. Друге місце поки віддають юному представнику Болгарії Крістіану Костову. Всього 17, але його лірична пісня цілком може підкорити Європу, вважають експерти. Шанси потрапити до трійки лідерів є і у шведа Робіна Бенгтсона. Принаймні так думають букмекери, і за нього, я, до речі, теж вболіваю, у нього дуже класна пісня. А от українському Торвальду, на жаль, пророкують поки що тільки 23 місце. Як показує практика, прогнози букмекерів доволі точні, але не завжди спрацьовують. Євробачення – це прямий ефір, статися може будь-що. От, наприклад, Джамалі минулоріч пророкували тільки 3 місце, але вона перемогла. Що ж, дочекаємось фіналу і побачимо, як воно все ж таки буде. А поки пропоную поглянути, як чепурять столицю до Євробачення, тож про це дізнавалася Юлія Гераська і вже готова повідомити нам. Юлічко, доброго ранку тобі. Ще раз, яку цікавинку ти знайшла в Подільському районі? Мої вітанечка всім, хто нас дивиться. Хочу сказати, що підготовка до Євробачення триває. Хочу сказати, що зеленбудівці нас будуть вражати і вражають вже.
Як бачите, ось зараз я сиджу на ось такій креативній лавочці, яка зовсім нещодавно з'явилася у Україні. Ти нам повністю її покажеш, бо не дуже нам видно, якщо чесно. Хочу показати повністю, ось показую, переводжу. Дивіться. Ой, правда? Класно. Дивно, чудово, цікаво і яскраво, саме головне і неймовірно. А чим ось ще будуть вражати зеленбурці? Та що будуть робити, які нові арт-об'єкти будуть з'являтися, нам розповість директор КП УЗР Подільського району Ольга Манько. Доброго ранку вам. І всіх, хто нас дивиться, раді, що ви зацікавились нашими арт-об'єктами у Куренівському парку. Насправді це не підготовка до Євробачення, це наша послідовна робота, тому що в минулому році ми обіцяли мешканцям, що ми будемо продовжувати роботу і робити таку тут цікаву алею із незвичайних лавочок, де можна фотографуватися і проводити свій час. От що стосується Євробачення, то зеленбудиці продовжують висаджувати квіти, готувати клумби. Кожного дня ми працюємо без вихідних абсолютно, щоб прикрасити Київ до цього свята, зустріти належним чином гостей, всіх приїжджих і туристів. І, звичайно, ми ще будемо радувати не тільки подолян, а я вважаю, що і всі мої колеги будуть радувати киян різними цікавинками, які ми будемо встановлювати і на транспортних розв'язках, і в парках, і скверах, де є велика прохідність людей. Ну що ж, колеги, запрошуємо всіх вас також до Подільського району і саме в Куренівський парк насолодитися цією неймовірною і вражаючою красою. Ти за тільки не стала так красиво, в тебе були крила ззаду, як у метелика. Юля Гирайська щойно показала нам дивовижні крилаті лави, а знайти їх можна у Куренівському парку. Продовжуємо. Нині маємо нагоду довідатись найоперативнішу інформацію про те, як минула остання доба на автошляхах Києва. І про це поговоримо з Владом Антоновим, головним редактором інформаційного ресурсу ДТП Київ.UA. Влада, вітаємо вас. Які надзвичайні події вам вдалося зафіксувати за останню добу? Доброе утро. Самі серйозні аварії произошли в Києві, во-первых, на проспекті Лобановського, бывший Краснозвездный. Там поздно вечером пешеход-нарушитель перебегал дорогу, попал под колеса автомобиля легкового, получил тяжелейшие травмы, был госпитализирован в 17-ю больницу, состояние очень тяжелое. Учитывая, что автомобили там едут обычно километров 80-90, конечно, мужчина получил очень тяжелые травмы. И второе ДТП произошло в Киеве на Троещине, на Маяковского. Там водитель автомобиля «Мерседес» на евро-номерах протаранил автомобиль и в результате автомобиля прокинулся. К счастью, женщина, которая была в белом автомобиле, не получила тяжелых травм, выбралась сама, а водитель, виновник аварии, очень быстро скрылся с места ДТП. Вот сейчас его ищут правоохранители. Ну, отмечу, что водители автомобилей на евро-номерах довольно часто после ДТП просто скрываются с места, и потом их довольно трудно найти. В отличие от автомобилей на номерах украинских. То он залишив авто и втік? Да, он сразу после аварии, несмотря на то, что автомобиль получил серьезное повреждение, выбежал и скрылся. Пока все занимались женщиной, вытягивали из автомобиля, его и след простыл. И такое происходит, к сожалению, очень часто, поэтому моя рекомендация, если вы увидели серьезное ДТП и видите, что водитель скрывается, попробуйте как-то его остановить, привлечь внимание окружающих, чтобы хотя бы до момента полиции его как-то придержали на месте аварии. Дякую вам за цю пораду і за оперативну інформацію. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Влад Антонов, головний редактор інформаційного ресурсу ДТП Київ.UA. Аню, скажи, а от як ти часто купуєш взагалі речі якісь через інтернет або замовляєш? Я насправді не дуже довіряю чомусь інтернету, я така трошки консервативна. Я максимум це можу замовити, там, не знаю, косметику в інтернеті, ось так. І тільки на перевіреному сайті, на одному. Не буду, звичайно, називати це, його. Це але правильно, власне. Я теж майже нічого не купую через інтернет, хоч це і зручно, швидко, але враховуючи те, що зараз шахраї не сидять на місці, щоразу знаходять способи обдурити українців, то й ліпше від цього утриматись. Але, на жаль, через обмеження у часі, через зайнятість,
зайнятість, доволі значна кількість людей потрапляє на гачок. Наприклад, я нещодавно читав, сумчанка стала жертвою інтернет-шахраїв. Дівчина просто намагалась поповнити рахунок мобільного телефону через інтернет-сайт, який виявився просто фейковим. В результаті з її банківської картки зникли всі кошти. Причому це відбулося миттєво, виявилося, що вона просто випадково натрапила на фейковий сайт і не перевірила цю інформацію. Створений був він невідомими аферистами, і одразу вони просто діяла схема, їхня дія на спустошення чужих рахунків. І вона вказала номер картки, і ось так зникли кошти. Тому такі випадки часто трапляються. Я цієї схеми навіть не чула, перший раз чую. І це, до речі, не єдиний випадок. Таких випадків є безліч, і я думаю, що от про те варто українцям бути пильними, і про те, як убезпечити себе від таких ситуацій, про це дізнавався наш журналіст Андрій Нєшин. Покупки в інтернеті дозволяють зекономити до половини вартості товару від аналогічних у магазинах. Зараз найостанніший лідер вже навчився азам інтернет-маркетингу та реклами. Тож заробити на довірливих людях простіше простого. При цьому самих шахраїв на практиці неможливо притягнути до кримінальної відповідальності. Експерти з інформаційної безпеки кажуть, головною ознакою шахраїв є ціна. Потребитель бачить, що продається яка річ, яка стоїть там полтора-два рази дешевле, нежели аналогичная вещь в других магазинах либо на других площадках. Поэтому это первый признак, когда потребитель должен обратить внимание. А от Тетяна розповідає, як стала жертвою інтернет-шахраїв, які створили копію її сторінки в соціальній мережі за її світлинами і вимагали гроші за їх друзів та знайомих. В одній групі репост там зв'язано з тим, що создаються нові сторінки, копірують твої фотографії, там стінку і требують гроші. Як би вам не хотілося купити той чи інший товар, пам'ятайте, слово терміново часто густа ознака шахрайства. Хоча, звичайно, бувають і винятки. Дійсно, продавцю швидко треба продати товар чи послугу. Друга ознака – це дійсно використання якихось позичених фотографій або описів. Якщо ви бачите опис товару на аукціоні, або на якомусь сайті, або навіть на інтернет-магазині, якийсь звідкись скопійований, це дуже просто перевірити, навіть через ті ж самі пошукові системи. Третя ознака інтернет-шахрайства – неможливість перевірити товар на місці. Зазвичай злодюжки з мережі живуть дуже далеко, товар продають терміново, а головне – просять передоплату на банківську картку або поповнення рахунку на мобільний зв'язок. Основна ознака – гроші наперед. Тому що якщо або ваші дані, да, скан паспорта, або знову ж таки кредитної картки, або там закордонного паспорта. Тобто ви ж прекрасно, ну всі ми розуміємо, що наші документи – це наша інформація приватна. І вона може бути використана шахраями для оформлення кредитів чи ще чогось. Фахівці кажуть, якщо ви вирішили придбати товар через мережу інтернет, то ніяких передоплат. Гроші тільки в разі отримання товару поштою чи службою доставки. І тільки в разі його перевірки на відповідність заявленим продавцем умов продажу. При особистій зустрічі вона повинна відбуватися в громадському місці і в світлий час доби. Не йдіть в квартиру, якщо в будинку немає консьєржа. Не сідайте в машину до продавця. Не дозволяйте продавцеві сідати в вашу машину. У разі дорогих покупок беріть з собою друга. Пам'ятайте, жоден продавець у світі вам не друг. Йому потрібні тільки ваші гроші. Відносини сусідніх народів польського та українського пройшли важкі випробування часом і не завжди складалися дружньо. Однак сьогодні ми мусимо пройти шлях до розуміння наших спільних помилок, бо лише неупереджений аналіз історичних фактів дозволить нам будувати добросусідські стосунки. І саме про це в 70-річні роковини операції «Вісла» ми поговоримо з Сергієм Рябенком, співробітником Інституту національної пам'яті. Доброго ранку. Отже, в 20 столітті історія відносин Польщі і України була непростою. Чому так склалося? Чому виникали конфлікти? Чи можна сказати, що дві от наші країни, які сусідні, які мали б дружити, стали заручниками, можливо, я не знаю, геополітичних ігор великих імперій? Ну, я думаю, основною причиною було те, що, власне, в 20 столітті, майже протягом всього століття, Україна як держави не існувала. Тобто ті землі, які зараз є західними областями України, до
в період між Першою та Другою світовою війнами входили до складу Польщі. І, власне, польська держава вважала їх своїми і тому проводила на них політику, спрямовану на те, щоб якомога ширше асимілювати тамтешнє українське населення, зробити його поляками, там якимось чином вплинути на те, щоб вони забули, що вони українці. А українці, звичайно, це не сприймали, тому що і після Першої світової війни, і під час Другої світової війни робилися спроби, власне, здобути українську державу. Тому цей конфлікт, очевидно, був неминучий, і, очевидно, сторонам для того, щоб досягти якогось компромісу між собою, треба було йти на певні поступки. А на це не були готові ні поляки, ні українці загалом. А чи можна говорити про те, що от операція «Вісла» була такою, скажімо, реакцією поляків на Волинську трагедію? Чи були інші причини? Я би не говорив, що це була реакція тільки на події на Волині, тому що насправді те, що в польській історіографії зараз польському політику зводиться лише до подій Волині 43-го року, насправді є лише складовою дуже ширшого процесу, який тривав, власне, з 42-го по 47-й роки. А якщо брати глобальніше, то і весь період міжвоєнної Польщі. Насправді операція «Вісла» це була такою вже кульмінацією цього триваючого польсько-українського конфлікту. І, власне, те, що не змогли зробити польські націоналісти в часи існування так званої Другої Речі Посполитої в міжвоєнний період, з успіхом зробили польські комуністи, використовуючи ті способи і ті методи, які використовував і Сталін, і нацистський режим на цих же територіях під час Другої світової війни. От що розповідають очевидці? Як проходила операція? Наскільки можна так назвати це етнічну зачистку чи депортацію? Чи можна вживати ось такі терміни? Якщо говорити термінами юридичними, то цю акцію можна характеризувати як злочин проти людяності, як воєнний злочин, і можна навіть вживати такий термін, як етнічна чистка. Хоча це не зовсім юридичний термін, він в Римському статуті, зокрема, не фігурує, але він фігурує в деяких резолюціях Ради безпеки ООН по країнах Югославії. Фактично, це була примусова депортація українського населення з південно-східних, східного пограничя Польщі. Метою його було, як зазначали документи польської компартії, остаточне вирішення української проблеми в Польщі. Тобто мова не йшла про те, щоб фізично знищити цих людей. Однак ставилася мета якомога ширше розпорошити їх невеличкими групами по всій території північних і західних земель Польщі. Це ті землі, які до Другої світової війни входило до складу Німеччини, після війни їх отримала Польща. І, власне, все робилося для того, щоб саме таким способом цю проблему в лапках і вирішити. Тобто люди примусово переселялися, їм не давали брати з собою практично ніякого майна, тобто все, що там найбільш необхідно, там давалося кілька годин на збори, під конвоєм військових людей відправляли туди. І населення навіть ділили на кілька груп, в залежності від того, як польська влада розцінювала їх там більш лояльні, менш лояльні і тому подібне. І в деяких випадках просто розселяли навіть по кілька родин на один населений пункт з тим, щоб якомога швидше їх асимілювати і щоб вони не могли створювати якихось осередків українства на цих теренах. А які, власне, пропагандистські заходи вживалися? Найпоширеніше можна виділити. І як взагалі українці реагували на це? Ну, власне, який основний був пропагандистський меседж, звичайно, польська влада офіційно в той час ніде не афішувала, що їхньою метою є саме там вирішення української цієї проблеми, як вони писали в своїх секретних документах. Офіційно все це подавалося як начебто боротьба з українським підпіллям на цій території, а переселення населення це був якби наслідок того, що тут діють групи УПА, які начебто там тероризують цивільне населення, от для того, щоб врятувати це цивільне населення від терору, їх потрібно там з споконвічних етнічних земель переселити просто кудись там в інші території, розпорошити і все це зробити дуже швидко, дуже примусово. Навіть можна зустріти в деяких документах такі згадки, що населення навпаки доводилася інформація, що нікого ніхто не буде переселяти, там працюйте собі спокійно на полях, там засівайте своє збіжжя, там займайтесь господарством, а потім раптово приходили війська і казали, що у вас там кілька годин на збори і все, і до побачення. Тільки українців переселяли? І як сприймали от українців на нових землях? Вони приїжджали, заселялись так в ті населені пункти, де жили виключно поляки, але ж ми розуміємо, що
не могло обійтись без конфліктів. Переселяли не тільки українців, хоча основною метою було переселення саме українців. В документах зустрічаємо фрази, що зустрічаємо згадки про те, що переселення здійснювалося і щодо змішаних так званих родин. Тобто там, де частина родини була українцями, частина поляками. Навіть були такі випадки, коли вже офіційно операція «Вісла» закінчилася влітку 47-го року, а потім раптом комуністична польська влада згадала, що в сусідньому воєводстві залишилося ще 10 тисяч українців. В цьому воєводстві ніколи в цих районах не було українського підпілля, тобто не можна було звинуватити, що це населення якесь там нелояльне, там симпатизує УПА, але тим не менше було прийнято рішення, що і цих людей треба теж переселити. От акцію хоча завершили, відрапортували, що вже все проблема вирішена, але от вирішили цих людей переселити. Як сприймали? Ну, почнемо з того, що ці землі, це були колишні німецькі землі, там, де німці, яких теж примусово депортували з цих територій, позалишали все своє майно, і, власне, туди от були переселені українці. Як говорять очевидці, як зараз пишуть і в тому числі польські історики, умови були ну, несприятливі, це м'яко кажучи. Тобто бувало таке, що в одну хату заселяли там по кілька родин, вони змушені були багато років там жити. Дуже часто майно, яке їм передавалося, там земельні ділянки, вони були непридатні для ведення того сільського господарства, до якого українці звикли. Як сприймали польське населення? Ну, звичайно, пропагандистська така накачка йшла, тобто говорили, що там якісь оці от українці переселені, що це якісь там симпатики бандитів і тому подібне. І навіть є офіційні документи польської компартії і польських органів влади про те, що до цих переселених українців заборонялося навіть вживати термін українці з метою, щоб їх якомога швидше асимілювати і щоб зробити вигляд, що це там якісь просто громадяни Польської Республіки. А скільки взагалі от військових сил було задіяно для проведення цієї операції? Наскільки можна сказати, це було масштабно? Операція була доволі масштабна. Тобто, якщо навіть порівнювати з тими силами українського підпілля, які діяли на цій території, то підрозділів УПА і структуру ООН, ну, це порядка десь 2000. Натомість польська влада залучила туди підрозділи війська польського, тобто Збройних сил, органи Держбезпеки і інші силові підрозділи, загальною чисельністю близько 20 тисяч. Якщо коротко, якими були втрати українців через цю операцію? Прямо під час операції «Вісла» більше 140 тисяч було переселено, і потім ще от з того сусіднього воєводства ще порядка 10 тисяч українців. Крім того, більше 2 тисяч українців пройшли через так званий транзитний, а фактично концентраційний табор Явожна, там, де з ними робилися всякі нехороші речі, від катування до примусових допитів працівниками польської держбезпеки. Також ще були проведені масові арешти. Кого і за що, власне, арештовували? Власне, кого арештовували? З одного боку, це були ті люди, яких польська влада підозрювала або в участі в структурах українського підпілля, або в симпатіях до цих структур. І такі люди одразу, в момент, коли їх виселяли, вони потрапляли на так звані збірні пункти, там з ними проводили якусь роботу польські органи держбезпеки і відсіювали оцю частину і прямо відправляли в цей концентраційний табір. Була друга категорія, що люди, які потрапляли на ці нові землі, вони дуже часто не могли там себе знайти і намагалися будь-що повернутися до своїх сіл. А був прямий наказ про те, щоб забороняти їм це робити, перешкоджати, і війська просто відловлювали таких людей, так само відправляли їх туди до цього концтабору. Спасибі вам за цю важливу тему. Про це варто пам'ятати. Тож, про складні сторінки українсько-польської історії в 70-річні роковини операції «Вісла» ми говорили з Сергієм Рябенком, співробітником Інституту національної пам'яті. Далі передаємо слово Юлі Боднар. Вона має для вас добірку свіжих новин. Доброго ранку. 8 за Києвом і саме час дізнатися про все найактуальніше станом на цю годину. Традиційно почнемо із найосновнішого. Ситуація в зоні АТО залишається складною. Ворог продовжує гатити по наших позиціях із гранатометів, кулеметів великих калібрів та стрілецької зброї. Загалом минулої доби зафіксували понад півсотні обстрілів. Про ситуацію на Донбасі станом на цю годину нам розкаже речник штабу АТО Ярослав Чепурний. Він з нами вже на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Ярославе. Віталій, студія. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на сході країни зараз і чи маємо ми втрати за минулу добу? Ранок у нас вже недобрий, тому що вже маємо на цю пору доби 8 обстрілів наших позицій, одного загиблого воїна і 4 поранених. Вже вночі противник почав обстрілювати
опорні пункти в районі Світлодарської дуги, це населений пункт Болгарське, з мінометів калібру 120 та 82 мм. З менш потужної зброї, гранатометів, стрілецької зброї, стріляв Зайцеве, Гнутове, Водяне. І вже над ранок трьохкрапити дуже важкий обстріл почався наших позицій в районі Красногорівки, це приморський напрямок, з використанням мінометів 120-го та 82-го калібру, зенітної установки ЗУ-23-2, гранатометів різних систем. Ну і на Луганському напрямку обстріляв з великокаліберних кулеметів попасної. Минула доба також була напружена, понад 50 обстрілів, троє поранених. Минулої доби дуже багато під час обстрілів противник використовував мінометів 120-го калібру, обстрілявши морпіхів в районі Воєнного, Гнутого, всього виду зброї, а також ще кримське. Дуже важко також було захисникам Авдіївки вчора. Наш оперативний прес-центр якраз перебуває в цьому населеному пункті. І там кілька годин вся Авдіївка чула, як тривали ті важкі обстріли з використанням 120-го, 82-го міліметрів калібру мінометів. А також застосував вчора потужну ствольну артилерію 122-го калібру. Ну і крім того, варто сказати, що дуже багато, дуже розгалужена вогнева противника на наші війська. Звичайно, що вчора командири на різних ділянках фронту давали наказ відкривати адекватний вогонь у відповідь. Наразі ситуація така. Дякуємо вам, пане Ярославе, за оперативні дані. Сподіваємося, режим тиші на сході країни встановиться. Про ситуацію на Донбасі нам розповів речник штабу АТО Ярослав Чепурний. У вогні не горить. Українські виробники створили тканину для військової форми, до складу якої входять параарамід, нейлон і вогнетривка модифікована віскоза. Новий матеріал має високу стійкість до вогню. Про це повідомив радник президента України Юрій Бірюков на своїй сторінці у Фейсбук. Він зазначив, що тестування нової форми відбудеться вже найближчим часом. Цієї ночі у Києві на станції метро Площа Льва Толстого поліція провела практичні навчання. Основна мета – перевірити готовність до охорони громадської безпеки під час проведення Євробачення. Це перші подібні навчання у столичній підземці. Правоохоронці відпрацювали два сценарії – знешкодження підозрілого предмета прямо на станції метрополітену та звільнення заручників і затримання терористів, які захопили поїзд із пасажирами. До навчань залучили працівників КОРТ, вибухотехнічної та кінологічної служб, а також співробітників в поліції метрополітену. Ми показали, як будуть діяти наряди вибухотехніків, наряди кінологів, спецпризначенці. Якщо трапиться якесь ЧП в метрополітені, буде знайдена вибухівка або буде, не дай Боже, заручники або інші злочини. Буде необхідно затримувати злочинців. У Києві затримали зловмисника за наругу над могилою Лесі Українки. Чоловік зняв із пам'ятника письменниці бронзові деталі, розбив їх і за 300 гривень здав на металобрухт. Гроші витратив на алкоголь та наркотики. Злодій прийшов на кладовище близько 5-ї години ранку та за допомогою викрутки та пласкогубців зняв із пам'ятника дві бронзові гірлянди. На приватному обійстці його родичів виявили інші речі з цвинтаря, таблички із цінних металів, оздоблення могили з латуні, фрагменти плит та навіть барельєф. А затримали злодія біля одного із пунктів прийому металобрухту, куди той ніс свій черговий скарб. Зловмисником виявився 38-річний раніше засуджений чоловік. У скоєному одразу зізнався. Саме тут зловмисник підходив до паркану. В цьому місці він перекидав викрадені елементи оздоблення могил на ту сторону, після чого він спускався вниз. Із подвір'я власного будинку, який знаходиться з тої сторони напроти, підходив, забирав викрадене з могил і відносив до найближчого пункту прийому металобрухту. Слідство клопоче про обрання запобіжного заходу тримання під вартою. Ще повторюсь, це він неодноразово скоював такі злочини, в нього є ще кілька, було вилучено речових доказів з інших могил.
На цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання зареєструвались більш як 240 тисяч людей. Це на 27 тисяч менше, ніж торік, повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти Вадим Карандій. Він пояснив, що на зниження кількості учасників ЗНО вплинуло кілька чинників. Зокрема, у 2017-му менше випускників загальноосвітніх навчальних закладів, ніж у попередні роки. Ще однією із причин є допуск до вступної кампанії абітурієнтів із минулорічними сертифікатами. Київ – лідер серед кількості учасників ЗНО. Так, у столиці на оцінювання зареєструвались майже 20 тисяч охочих. Найменше – на Луганщині – близько 4 тисяч. Із предметів найпопулярніша українська мова, адже це обов'язкова дисципліна. Другий за популярністю є історія України, далі слідує математика. Ці два предмети відносяться до групи обов'язково вибіркових предметів для випускників загальноосвітніх навчальних закладів. Цього року зовнішнє незалежне оцінення є обов'язковою формою проходження державної підсумкової атестації з усіх предметів для випускників загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто кожен випускник має обрати три предмети. Міністерство освіти завдяки впровадженню реформ планує витіснити репетиторство із навчального процесу. Тим часом в ЗМІ ширяться чутки, що приватних вчителів почали перевіряти податковці. В ДПІ цю інформацію спростовують, переконують, вчителям надають лише роз'яснення, а не перевіряють. Кажуть, викладачі часто самі приходять та цікавляться, як правильно все оформити. А от тим, хто додатковий заробіток має, не варто його приховувати, бо ревізори якраз можуть таких репетиторів знайти і оштрафувати. Власне, репетиторство забороняти ніхто не збирається. В Міносвіти говорять, що це право виключно батьків, бо через додаткові заняття їхні діти надолужують пропущений матеріал, а вступники таким чином готуються до іспитів. У відомстві цікавляться лише питанням кількості та мотивів таких занять. Щоб репетитором не виступав вчитель, який викладає той самий предмет, того самого предмету в школі учневі. Тому що це вважається неетично. Ми розуміємо, що може бути навхресне репетиторство. Тобто ви вчитель математики, я вчитель математики, ви даєте мені своїх учнів, я вам даю своїх учнів. Тоді етичні моменти пропадають, але репетиторство все рівно відбувається. На сьогоднішній день налогові органи перевірки не проводять, але проводиться роз'яснювальна робота серед населення. Якщо будь-яке фізичне лице хоче займатися незалежною професійною діяльністю, в тому числі репетиторство, преподавательство, то вони обов'язані стати на учет в налогову інспекцію, вести учет доходів і розходів, подавати раз в год декларацію о своїх доходах і оплачувати, відповідно, налоги в відповідності з нашим законодавством. У Києві завершили реконструкцію фонтанів на Майдані Незалежності. Вони готові до запуску 1 травня. Архітектурні водограї залишилися такими ж, як і раніше, але в них вмонтували сучасну світломузику. Фонтани працюватимуть до кінця вересня щодня з 11 години до 23, окрім понеділка. Затемно їх підсвічуватимуть, а в п'ятницю і суботу влаштовуватимуть світломузичні вистави. Днями оновлені водограї вже протестували. На Євробаченні у Києві очікується близько 23 тисяч туристів. Майже 20 тисяч – це іноземці. За словами начальника управління туризму КМДА Антона Тараненка, місто готове прийняти таку кількість гостей. У готелях залишились вільні місця, а термінали аеропортів Бориспіль і Київ здатні щоденно обслуговувати кілька тисяч пасажирів. Продаж квитків на події пісенного конкурсу триває. Нині вже продано понад 30 тисяч. Половину з них придбали саме громадяни інших країн. Велика кількість болівальників та фанів Євробачення з Великої Британії. Також дуже непогано приймають участь скандинавські країни, Швеція, тобто ми можемо казати Норвегія також. Дуже непогано орієнтуються та хочуть приїхати до нас великої кількості громадян Ізраїлю. 11-й міжнародний конкурс піаністів пам'яті Володимира Гуровиця назвав імена переможців. За головні нагороди у старшій групі змагалися 30 талантів із різних континентів. За рішенням журі, до якого увійшли музиканти світового рівня, звання лауреатів 6-ї, 5-ї і 4-ї премії, а також грошові в нагороди присуджено піаністам з України, Білорусі та Китаю. Бронзова медаль в українця киянина Олександра Леонова, срібло отримав також наш співвітчизник, лауреат 2-ї премії Дмитро Чуні. А у
мрія на золото у віртуозній музичній боротьбі здобув Кім Джун Хім із Південної Кореї. До медалей додається матеріальне заохочення, відповідно 5, 10 і 20 тисяч доларів США. Але незалежно від того, куди поїдуть конкурсні відзнаки, головною цінністю конкурсу є музика. Я настільки розчулений зараз, я ще й досі перебуваю, так би мовити, в музиці. У 2007 році я завоював нагороду в Парижі, однак такої нагороди в мене ще не було. Склад журі неймовірно сильний, дуже потужний. Дітям дуже приємно працювати саме з такими журі, тому що під час конкурсу вони їм дають дуже багато порад. І вони можуть стати ще сильнішими, ще цікавішими для всього світу. У мене це все з новин. Далі слово Ані та Андрію. Ми з вами побачимось уже о 9-й. Спасибі, Юлю, за таку свіжу оперативну добірочку новин. Чекатиму на тебе о 9-й. Знаємо, що буде не менш актуально і цікаво, тож чекаємо тебе вже майже за годину цій студії. Побачимось. Побачимось. Японія у центрі Києва. Як знайти маленьку Азію в столиці? Розкажемо впродовж наступних 30 хвилин. Київ спортивний. Як бюджетно тримати себе у формі? Про це і не тільки далі. Залишайтеся з ранком по-київськи. Ще маємо для вас багато важливої інформації. Нещодавно фотограф показав дивовижні світлини природи. Раз в рік весною у Японії можна побачити незвичайне цвітіння садів. Йдеться не про одинокі дерева, а кілометрові алеї, які своєю ніжністю, красою та кольорами просто вражають. Ось ми бачимо на екрані, наприклад, в місті Гангнам посадження простягається на 7 кілометрів. Також незвичайний пейзаж виходить від поєднання на одному фото квітучої вишні, річки та засніженої гори. Цю красу важко описати, і її варто побачите, але фотограф у своїх майстерних знімках зумів передати захоплююче цвітіння японських вишень. Насправді це дуже красиво. Я не знаю, я напевно, що не змогла б навіть клацати фотоапаратом. Я просто стояла і просто насолоджувалась би цією красою. Дуже гарно. Але ти знаєш, що таку красу можна побачити і в столиці, адже в ботанічному саду імені Гришка пройде масштабний конкурс садів «Японські мотиви в ботсаду». Тож детальніше про це вже знає наша журналістка Юлія Герасько. Юлічко, привіт тобі. Привіт ще тобі. Раз розповідай, що ж можна буде побачити у ботанічному саду, якою буде програма цьогорічного конкурсу. Вітаю, колеги. Доброго дня всім, хто нас дивиться. Хочу сказати, для тих, хто ще не був у Японії, а хоче побувати, можна їхати просто в ботанічний сад імені Гришка. Саме сьогодні, 28 квітня і по 2 травня, буде відбуватися прекрасний конкурс, де ви можете насолодитися мотивами японськими і зрозуміти і відчути, що ж таке Японія, і відчути її саме для себе. А от більш детальніше про всю інформацію та те, яким буде конкурс, нам розповість заступник директора ботанічного саду імені Гришка Микола Шумик, який розповість, що цікаво сьогодні буде. Доброго ранку вам. Сьогодні буде відкриття японського саду. Хочу сказати, що ця вже робота у нас продовжується півроку. Були 24 конкурсних роботи відібрали. На сьогодні залишилось 12 робіт. І оцих 12 робіт, які дуже цінні якраз своїм авторством, вони представлені у нас на оцій ділянці. Різні. Дехто казав, що не поєднувані японські мотиви. Є японський сад з українською душою, є класичний японський сад, є сад каміння. Тобто 12 проєктів, які представлені різними людьми, які думають по-різному, сьогодні у нас в саду. Так що приходьте, милуйтесь. А я ж тим паче хочу ще показати. Я так, ми чекаємо. Щоб ми подивились теж. Так. Ось, дивіться, підготовка, зрештою, триває. Можете побачити. Ну, масштабно виглядає. І ландшафти. І це просто неймовірна краса. Тому завершуйте скоріше ефір і приєднуйтесь. А для тих, хто нас дивився, нічого, я хочу нагадати, що сьогодні і по 2 травня з 10 години ранку кожного дня ви можете помилуватися неймовірною японською красою в Україні. Студія. Це хороша ідея. Дякую. Спасибі. Юлі, тобі тепер в Японію точно можна не їхати. Можна завітати справді в ботсад і подивитися всю красу.
часу. Що ж, ми дякуємо. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша журналістка Юлія Герасько, яка розповіла, що в ботанічному саду Гришка стартує масштабний конкурс садів «Японські мотиви в ботсаду». А от для когось робота в саду або ж на городі чи в полі, вона тяжка і одноманітна. Але тільки не для китайців. Тепер про китайців. Що ти маєш на увазі? Ну, дивись, здавалось би, що цікавого можна зробити з ріпака зі звичайного? Та нічого. Я теж так думала насправді, доки не натрапила в інтернеті на одне відео. Виявляється, китайці додумались перетворити яскраво ось воно. Яскраво-жовті поля ріпака на гігантську картину розміром 75 тисяч гектарів. Рослини різних відтінків висадили особливим чином. І тепер, коли вони розквітли з повітря, відкривається неймовірної краси геометричне панно. Настільки чарівне і романтичне, що днями 16 пар молодят одночасно піднялися в небо на повітряних кулях, щоб одружитися на ось такому жовто-гарячому, зеленому, салатовому тлі. Оце я розумію, романтика. Краса, звичайно, красою, але головне покликання полів все ж таки суто практичне, бо це гарний врожай. І вже восени з жовто-гарячої гігантської картини планують зібрати близько 150 тисяч тонн ріпака. Подбати про свій майбутній врожай вже зараз радимо і вам. Наша Ірина Большакова у саду справжня чарівниця і сьогодні навчить вас правильно проводити щеплення за кору. Тож дивимось. Проведення щеплення за кору починається з початку сокоруху у плодових дерев. Визначити це можна візуально. Розпускаються листочки, цвітуть дерева. Або практично зрізати гілочку і подивитися, відстає кора чи ні. До речі, такий вид щеплення зазвичай проводять наприкінці травня. Ми ж його робимо раніше, бо погода сприятлива і вишні вже зацвіли. А це роками перевірена народна прикмета. Починати треба з розчищення і підготовки плодового дерева до щеплення. У нашому випадку – яблуні. Залишаємо 5-6 гілок товщиною від 2 до 6 сантиметрів. Це будуть наші підщепи. Як бачите, обрізали всі гілки, прибрали конкурентів повністю, щоб дати однакові стартові можливості всім щепам. Якщо ви купили і висадили не той сорт, який хотіли, то краще перепривити його хорошим сортом. Яблуню – яблунею, грушу – грушею, а сливу – персиком чи абрикосом. Прищепи якісно покращують культуру. Гострим копулюровочним ножем з боку протилежної нижній брунці робимо косий зріз приблизно 3 см, а вгорі його, прямо над третьою верхньою брунькою, обрізаємо рівно. На корі підщепи робимо відповідний надріз з навітряної сторони, щоб зменшити фізичне навантаження на живець. І вставляємо наш живець за кору. О. Є таке діло. Потім беремо пластилін. Оскільки це хірургічна операція, образно кажучи. Процедура для дерева травматична, тому важливо максимально захистити його після щеплення від шкідників та грибків. Для цього щільно замащуємо садовим варом або пластиліном незахищену поверхню. Далі міцно обмотуємо ізоляційною плівкою або шпагатом прищеплені живці. А для додаткового захисту від шкідників і несприятливих погодних умов надягаємо поліетиленові пакетики. За два тижні після нашого щеплення почнеться розвиток цього живця прищепи, піде на зелений конус, брунька пробудеться і почне рости, тоді ми кульок знімаємо. Ну от, нескладна процедура завершена, а через рік ці яблуні вже можуть плодоносити. А наш попередній спосіб щеплення теж виявився вдалим. Минулого разу ми проводили щеплення, яке називалося покращене копулювання. Це раннє весняне щеплення. І ось дивіться, прищепа прижилася і живець пустив листочки. За допомогою наших порад покращуйте і культивуйте свої сади. І нехай вони порадують вас не тільки духмяним цвітінням, а й щедрим осіннім врожаєм. Про спорт просто небо говоримо далі, але для початку трішки статистики. Найспортивнішою нацією Європи вчені назвали Швейцарію. Двоє з трьох громадян цієї країни ходять до спортзалу, відвідують басейн або регулярно виходять на ранкову пробіжку.
Українцям до швейцарців поки далеко. Спортом у нас займається навіть не кожен п'ятий. Дехто елементарно не бажає, хтось просто економить гроші на спортзалі, бо задоволення це інколи не дешеве. Але ми маємо для вас ідеї бюджетних та ефективних тренувань. І про це поговоримо з Олексієм Трофимовим, заступником директора департаменту, начальником управління молоді та спорту КМДА. Доброго ранку. Дякую, що завітали. Тож, насамперед, наскільки взагалі от Київ спортивне місто? Наскільки його можна назвати спортивним? І які є можливості у киян для бюджетних занять спортом насамперед? Ну, сегодня можно назвать город Киев с уверенностью, что это все-таки спортивный город. У нас в городе в этом году проходит, ну, по нашему календарю, только 286 мероприятий. Ого. Если говорить о мероприятиях, которые будут требовать дорожного перекрытия центральных улиц или улиц вообще по городу, то это 68. Если говорить о общегородских мероприятиях, то их 24 уже стало, наверное, традиционными. И впереди у нас именно традиционный пробег под Каштанами. Так, так, и впереди так. У нас полумарафон, и впереди у нас марафон, и впереди у нас еще один марафон. А еще у нас очень традиционный это велогонка Race Horizon Park, которая 3 дня собирает зрителей. Да, это прекраснейшая велогонка, тем более она входит в 5 лучших велогонок мира. Вот. И в этой велогонке впервые в прошлом году участвовали девушки, женский заезд. В этом году тоже будет участвовать женский заезд. И это в Европе является одной из, наверное, единственных велогонок, в которых участвует женщина. Это, ну, действительно очень интересное и показательное мероприятие. Но помимо этого у нас впереди еще будет и чемпионат Европы по прыжкам в воду. И сейчас, как вы знаете, у нас идет чемпионат мира по хоккею. Так что городу Киеву... Але, спортивні ми все-таки, спортивні. Ви знаєте, зараз вже, в принципі, тепло і вуличні спортивні майданчики – це саме те, що треба зараз. От скільки ми вже можемо сказати, от їх існує в столиці, і як їх можна знайти, де про це дізнатися? Да, якщо говорити о статистиці, яка існує в єдиному державному реєстрі, то їх десь приблизно 4,8 тисяч, да, спортивных майданчиков различных. Да. Ничего себе. То бишь, если говорить о спортивных майданчиках, ну, они сейчас разные спортивные майданчики, есть разного уровня, есть просто одиночная спортивная площадка, есть спортивная площадка, или даже уже комплекс из 2-3 спортивных площадок, есть просто турники, брусья или, скажем так, воркаут-площадки. На сегодня можно говорить с уверенностью, что 250 спортивных площадок именно для занятий воркаута было построено, создано самими жителями, депутатами, городом. Вот, в принципе, точно так же полном объеме функционируют и все пришкольные спортивные площадки. У нас 500 школ в городе Киеве, поэтому 500 спортивных площадок, даже со школьными стадионами, будут предоставлены для жителей Киева. Все сейчас в належном состоянии и ведутся какие-то работы. Очень, ну, это огромный объем. И огромный объем работы как раз-таки по пришкольным спортивным стадионам, по пришкольным спортивным майданчикам. То есть постепенно все потихонечку мы приводим в надлежащий вид. Нельзя сказать, что все, но потихоньку все движемся. А новые планируете будувати? Насколько это будут универсальные майданчики? Чи все там будут тренажеры? Чи... Вы знаете, сейчас настолько много работы для того, чтобы восстановить то, что есть, ту базу, и привести ее действительно в хорошее европейское состояние или хотя бы в нормальное состояние для использования. Поэтому о новых каких-то площадках мы, наверное, сейчас пока не задумываемся, но мы хотим и планируем. В этом году мы уже заложили средства для того, чтобы проводить земельные экспертизы на многофункциональные спортивные комплексы. В этом году будет уже начинаться строиться многофункциональный спортивный комплекс на улице Радужная. Вот. Ну и, соответственно, мы точно так же планируем еще в 3 районах начать строительство таких вот комплексов. А что, до речи, чи радитесь, можливо, скажімо, з вуличними спортсменами, воркаутами, про саме спортивне обладнання, наприклад, яке, скажімо, ліпше поставити, про функціональність? Є можливість, щоб вони також брали участь у цьому процесі? Обязательно. Ну, ви ж самі розумієте, у нас спортивна жизнь, спортивная спільнота міста Києва, это действительно люди очень активные, они интересуются и жизнью города, они интересуются и политикой, и политическим состоянием города. И вот совсем недавно у нас проходил круглый стол, где собирались неформальные, ну, так можно сказать, неформальные спортивные организации, в том числе и ребята с воркаута. Мы, на самом деле, поставили
постоянно общаемся с воркаутом. Это одни из, наверное, самых интересных, зрелищных таких видов. Именно такой нестандартная спортивная ориентация. Вот. И ребята очень много прям сами предлагают, где поставить, где, как это должно быть, какой это должен быть комплекс, какой должна быть нагрузка. То есть вплоть до того, что ребята уже рисуют даже сами программы. Досить цікаво. А от ще хочемо уточнити про те, чи є, можливо, облаштовані майданчики для потреб людей з обмеженими можливостями. Чи, можливо, таки є у планах, щоб зробити, власне, втілити це в життя? У нас существует в городе Києві, от в прошлом году ми відкрили дві школи. Детские и юношеские спортивные школы для инваспорта. У нас точно так же функционирует центр инваспорт. Для центра инваспорт в прошлом году мы сделали ремонт спортивной площадки, которая позволит заниматься ребятам и как паралимпийцам, так и дефлимпийцам. То есть ребятам, которые, допустим, футбол, мини-футбол, волейбол, баскетбол, да, для ребят с вадами слуха. Також ще хочеться уточнити про те, наскільки зараз вуличні спортивні майданчики захищені від вандалів, тому що досить часто такі ситуації трапляються. Это действительно очень важный вопрос, и как бы мы ни старались, и как бы ни старались сами жители города, да, восстановить площадки, да, всегда становится вопрос, а кто будет за ними следить? Как содержать эти площадки? Потому что действительно очень много людей, которые, ну, действительно вандалы, которые в удовольствие разорить это все. Но мы в этом смысле общаемся с местными жителями. У нас есть клубы по месту жительства и, соответственно, придомовые территории. Сейчас готовится программа по восстановлению и строительству новых баскетбольных площадок в городе Киеве, именно в самых придомовых территориях. Мы общаемся с комитетами ОСН, ОСББН, для того, чтобы и они точно так же смотрели. Но опять же, мы все-таки стараемся ввести в более активную фазу работу на местах, имеется в виду в самих районах, микрорайонах. Это работа как раз-таки направления спорта для всех, клубов по месту жительства, для того, чтобы как можно больше залучало для спортивных мероприятий жителей самого района, да, детей района. И тогда каждый житель, глядя в окно, увидит человека, который пытается что-то сделать с этой площадкой, он, естественно, его прогонит, либо же, ну, жителі, які там живуть, вони і так будуть органом. Тобто кожен веде, так би мовити, такий спостережливий процес за цим. Обязательно, тому що за таким большим количеством площадок не усмотриш централізовано, да, ні один, ну, но если это будет помогать жителям города, то однозначно ми победимо все вандальство в городі. Ну і ще також хочеться уточнити про те, що от якщо громада, наприклад, скажімо, хоче власним коштом встановити там, скажімо, якийсь спортивний майданчик, чи потрібно певний дозвіл, чи потрібно кудись звертатися, власне, щоб це дозволи зробити, тому що буває багато, як ви сказали, вже активних людей, які ініціюють такі ідеї. Дуже часто, коли самі жителі, допустим, ребята, ті ж самі воркаутери, вони хочуть встановити свій майданчик, дуже часто вони не спрашивають, вони просто встановлюють. Ты так считаешь, что так должно быть. А потом мы встречаемся с тем, что многие жители становятся недовольны. Ну, как пример, это Оболонская набережная, где ребята поставили. А это действительно место для прогулок Оболонского района, там жителей Оболонского района. Да? То место, на котором проходили всегда фестивали интересные. Но постепенно в режиме общения, в принципе, договорились, перенесли немножко в сторону и остались все довольны. Вы правильно задали вопрос. Дело в том, что у нас существуют детальные планы территории, да, застройки города, вообще благоустройство города, потому что многие площадки могут установить на месте сквера, который планируется разбить. Но по большому счету, в основном, люди заинтересованы в том, чтобы такие площадки возникали именно в придомовых территориях, где уже когда-то это уже было. Тем самым реконструкция такой площадки, она не требует каких-либо разрешений. Естественно, просто идет согласование или там информация о том, кто утримует эту территорию. Например, ЖЕК. Все, дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії, відповіли на всі наші запитання. Дякую вам. Я ж нагадаю, що про те, як тримати себе в формі без шкоди для гаманця, і говорили про це із заступником директора департаменту, начальником управління молоді та спорту КМДА Олексієм Трофимовим. Тож, говорили також про спортивні майданчики і взагалі про спортивне життя у столиці. Перший апостол Івана Федорова повертається додому, де знайшли вкрадене рік тому. Сезон полювання на людей відкрили кліщі, дієві й небезпечні способи позбутися від комахи. Це варто знати, тому повернемось вже за лічені хвилини. Залишайтеся з нами.
Доброго вам ранку п'ятниці. Ранок по-київськи знову готовий вас інформувати та ділитися корисною і важливою інформацією. Просто зараз одна з таких. Знайдений апостол справжній. У бібліотеці Вернадського підтвердили. Стародрук, який напередодні вилучили у зловмисників правоохоронців, був ще рік тому вкрадений з їхніх фондів. Книгу затримані намагалися продати в Росію. Просили за неї 150 тисяч доларів, але після торгів погодилися віддати за 100. Тепер зловмисники в СІЗО, а от апостол Федорова повернеться на своє законне місце до бібліотеки Вернадського. Це одна з найдавніших друкованих книг і один з перших апостолів Івана Федорова. Його той почав друкувати задовго до львівського видання, саме 28 квітня 1563 року у Москві. І з того тиражу у світі залишилося всього кілька десят екземплярів. Ну а далі ми переходимо до інших новин із життя столиці. В Україні є великий запас імунологічних препаратів для вакцинації дітей. У цьому запевнила виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Вона закликала батьків не відмовлятися від щеплення дітей і наголосила, що вакцини якісні, а міністерство суворо контролює процес їхнього придбання. Раніше дитячий фонд ООН оприлюднив дані, згідно з якими через отримання необхідних щеплень у світі, через недоотримання, отак, ось так, помирають щорічно через це 1,5 мільйона дітей віком до 5 років. Для участі у цьогорічному ЗНО зареєструвалися понад 240 тисяч абітурієнтів. Це на 26 тисяч менше, ніж торік. Такі дані оприлюднив директор Українського центру оцінювання якості освіти Вадим Карандій. Він пояснив, що головні чинники цього зменшення – демографічні, а також можливість вступати до вишів не лише за цьогорічними, а й минулорічними сертифікатами. Вадим Карандій уточнив, що найбільше зареєструвалося вступників у Київській, Дніпропетровській та Львівській областях, а найменше – на Тернопільщині та Луганщині. Серед предметів, з яких абітурієнти складатимуть тести, лідирують українська мова та література, історія України і математика. Зростає також популярність біології, іноземних мов та географії. Перший тест ЗНО відбудеться 23 травня, а останній – 16 червня. До кінця тижня у Києві очікується пожежна небезпека 4-го класу. Про це повідомили в українському гідромедцентрі. Фахівці закликають киян та гостей столиці максимально обережно поводитися з вогнем, особливо в лісопаркових зонах. Не кидати на суху траву недопалки та не розводити багаття в необлаштованих для цього місцях. У разі займання необхідно негайно викликати пожежників за номером 101. Ремонт вестибюлів станції метро Лівобережна продовжено до 5 травня. Про це повідомила прес-служба підземки. Раніше очільник столиці Віталій Кличко заявив, що повністю оновлену станцію відкриють 1 травня. Своєю чергою метрополітенівці перепросили у киян за затримку. Нагадаю, ремонтні роботи в рамках підготовки столиці до пісенного конкурсу «Євробачення» розпочалися 18 лютого. Неподалік метро Лівобережна розташована головна локація пісенного конкурсу – Міжнародний виставковий центр, де відбуватиметься грандіозне дійство. Історія українського народу донині залишає велику кількість білих плям, особливо в період 20-го століття. Однією із таких болючих тем в історії України є велика депортація українського населення з етнічних територій під назвою «Операція Вісла». 28 квітня 1947 року почалась операція польського комуністичного режиму проти етнічних українців, які згодом стали жертвою цієї події. Це була масштабна депортація, під час якої навмисно були спалені українські житла, зруйновані церкви та українські цвинтарі. За 3 місяці близько 150 тисяч осіб втратила свою малу батьківщину. І щоб не забути пригадати ці сторінки минулого, у столиці відкрилася виставка «Втрачений світ», яка висвітлює драматичні події тих часів. Про акцію «Вісла» дивіться далі в нашому сюжеті. Операція «Вісла» стала інструментом етнічної чистки та полягала у депортації всього українського населення з нинішніх південно-східних регіонів Польщі. В ті далекі роки українців Лемківщини, Холмщини, Надсяння та Підляща насильно переселили до північно-західних польських земель. Нині це вже трагічна сторінка історії, однак вона досі болить багатьом. Що вона лемка, на Лемківщині жила, і коли прийшла оця біда неймовірна, в один прекрасний день це село, де жила ця родина, така патріархальна, вони всіх їх посадили на машини і невідомо куди повезли. Тоді польські комуністи навмисно палили українські житла, руйнували церкви,
та цвинтарі. За 3 місяці близько 150 тисяч людей втратили батьківщину, а Україна – цілий пласт культури. Акція справді тривала лише 3 місяці, але протягом цих 3 місяців було виселено і розсіяно майже 150 тисяч людей, вирвано з корінням з їхньої території, і вони втратили весь цей культурний багаж, який нароблявся століттями. Було заборонено навіть вживати слово «українець», розповідають історики. Карали жорстоко – від депортації до розстрілів. Спустошені землі, загублені життя та втрачений цілий світ. Уламки цього втраченого світу стали основою виставки в Національному музеї історії України. Це предмети одягу та побуту, писанки, дерев'яні скульптури, світлини дерев'яних церков та храмів Лемківщини. Унікальна культура українців, що стали жертвами акції «Вісла». До незалежності про цю операцію в експозиції взагалі не могло бути ніякої інформації, але на превеликий жаль, навіть в роки незалежності, жодною фотографією, жодним реченням в нашій експозиції ця подія в нашій історії не була відображена. Зараз про трагічні україно-польські події говорять багато, іноді навіть занадто. А для спільного ворога зі Сходу ці факти вже дуже ласі, щоб ними не скористалися для гібридного протистояння. Утім, для обох народів, що будують спільне майбутнє, це має стати просто повчальною історією. На 3 тижні Хрещатик буде перекритий для руху транспорту. У зв'язку з організацією локації Євробачення в місті обмежують рух транспорту центральними вулицями – від Богдана Хмельницького до Михайлівської та від Пушкінської до Хрещатика відразу у 2 напрямках. Крім цього, пішоходи теж не зможуть ходити по звичних місцях. Зате незабаром у столиці запустять 7 річкових трамваїв між Поштовою площею і виставковим центром. Але навряд чи це врятує нас від заторів в центрі. Ось і зараз, якщо поглянути на мапу, то можна побачити, що вже зараз центр у нас зупинився в заторах. Особливо складно зараз проїхати на Михайлівській вулиці. Маємо там максимальну позначку заторів, тобто червона вулиця, проїхати дуже-дуже складно. Така ж ситуація на тій частині проїзної, яка не перекрита. Нагадаю, що частково проїзна теж перекрита, але там, де проїхати можна, можна було б теоретично зараз не проїхати. Зупинився в заторах у нас всі вулиці довкола Бесарабської площі, зупинилася в заторах вулиця Басейна, стоїть в обох напрямках, дуже складно проїхати. Ось таку ситуацію маємо. Решта вулиць поки що відносно вільні. Щодо ситуації на мостах, то у нас вона, в принципі, відносно ще не така вже і сумна, як то кажуть. Щоправда, якщо брати міст Патона, то ліпше туди не їхати. Бачимо, через ДТП на розв'язці зупинився весь ряд, що рухається у бік центру. Стоять у заторах Московський міст. Маємо 8 балів з 10. Теж, знову ж таки, через ДТП. Що стосується мосту метро і Південного мосту, там маємо 7 балів. Це теж важко там проїхати на правий берег. Але якщо вже обирати, то ліпше поїхати, обрати для поїздки ці мости. Тільки Дарницький міст зараз рухається вільно в обох напрямках, заторів там немає, спокійний трафік, то так, якщо можете обирати Дарницький міст, то ліпше обирати все ж таки його. Ось таку ситуацію маємо нині. Обирайте правильні дороги, маршрут свій будуйте правильно, щоб не стояти потім в заторах. Ми ж рухаємося далі, у нас заторів не буває. Кому на планеті жити добре? Рейтинг найнебезпечніших країн світу склали експерти Всесвітнього економічного форуму. У першій трійці – Фінляндія, Об'єднані Арабські Емірати та Ісландія. Позиція України не надто обнадійлива. Ми навіть до сотні не потрапили, і 136 місць у нас 127 сходинка. Поруч з нами Гондурас і Філіппіни. Ну, якщо чесно, так собі результат. І що ж саме не сподобалось експертам? Не думав, що у нас взагалі така небезпечна ситуація в країні. Багато чинників враховували експерти. І рівень терористичної загрози, і злочинність, і військові конфлікти. От саме останній пункт і потягнув країну донизу. Хоча є ще одна біда – кіберзлочинність. Інтернет-шахраїв стає дедалі більше, способи обману все більш екзотичні. І у нас, українців, майже не лишається шансів виплутатися з їхніх сітей. Тож, як уберегти свій гаманець, інтернет, гігієна і на кожен день, просто зараз у нашому ефірі сюжети поради від Андрія Нєшина.
Покупки в інтернеті дозволяють зекономити до половини вартості товару від аналогічних у магазинах. Зараз найостанніший лідер вже навчився азам інтернет-маркетингу та реклами. Тож заробити на довірливих людях простіше простого. При цьому самих шахраїв на практиці неможливо притягнути до кримінальної відповідальності. Експерти з інформаційної безпеки кажуть, головною ознакою шахраїв є ціна. Потребитель бачить, що продається якась річ, яка стоїть там в півтора-два рази дешевле, нежели аналогичная вещь в других магазинах либо на других площадках. Поэтому это первый признак, когда потребитель должен обратить внимание. А от Тетяна розповідає, як стала жертвою інтернет-шахраїв, які створили копію її сторінки в соціальній мережі за її світлинами і вимагали гроші за їх друзів та знайомих. В одній групі репост там зв'язано з тим, що задаються нові сторінки, копіюють твої фотографії, там стінку і требують гроші. Як би вам не хотілося купити той чи інший товар, пам'ятайте, слово терміново часто густа ознака шахрайства. Хоча, звичайно, бувають і винятки. Дійсно, продавцю швидко треба продати товар чи послугу. Друга ознака – це дійсно використання якихось позичених фотографій або описів. Якщо ви бачите опис товару на аукціоні, або на якомусь сайті, або навіть на інтернет-магазині, якийсь звідкись скопійований, це дуже просто перевірити, навіть через ті ж самі пошукові системи. Третя ознака інтернет-шахрайства – неможливість перевірити товар на місці. Зазвичай злодюжки з мережі живуть дуже далеко, товар продають терміново, а головне – просять передоплату на банківську картку або поповнення рахунку на мобільний зв'язок. Основна ознака – гроші наперед. Тому що якщо або ваші дані, да, скан паспорта, або знову ж таки кредитної картки, або там закордонного паспорта. Тобто ви ж прекрасно, ну всі ми розуміємо, що наші документи – це наша інформація приватна. І вона може бути використана шахраями для оформлення кредитів чи ще чогось. Фахівці кажуть, якщо ви вирішили придбати товар через мережу інтернет, то ніяких передоплат. Гроші тільки в разі отримання товару поштою чи службою доставки. І тільки в разі його перевірки на відповідність заявленим продавцем умов продажу. При особистій зустрічі вона повинна відбуватися в громадському місці і в світлий час доби. Не йдіть в квартиру, якщо в будинку немає консьєржа. Не сідайте в машину до продавця. Не дозволяйте продавцеві сідати в вашу машину. У разі дорогих покупок беріть з собою друга. Пам'ятайте, жоден продавець у світі вам не друг. Йому потрібні тільки ваші гроші. Столиця активно впроваджує інноваційні технології в громадському транспорті. Безконтактні банківські картки відтепер можна застосовувати як проїзні в метро або для передплати поїздок із знижками. Про перевагу нового сервісу «Метропас» далі у сюжеті. Зручно, безпечно і економно. Це переваги нового сервісу «Метропас». Передплатити певну кількість поїздок чи підключити безлімітний проїзний до безконтактної картки можна самостійно у платіжних терміналах і касах станцій. Чим більше поїздок оплачено, тим дешевше. При оплаті разової поїздки зможуть користуватися любими платіжними системами, діючими в Україні. До 10 поїздок йде стандартна ціна 4 гривні, після йде постепенна скидка для пользователей и пассажиров метрополитена. Якщо оплачувати одразу більше півсотні поїздок, то одна обійдеться у 3,5 гривні. Безлімітний проїзний на місяць коштує 300 гривень, а на півмісяця – вдвічі менше. З часом столична підземка хоче відмовитися від жетонів та використовувати для оплати лише картки. В місті Києві і в державі досить активно піднімається питання електронного проїзного квитка. І це є один з елементів, який буде, на якому буде реалізовуватися електронний проїзний квиток для користувачів транспортної системи міста Києва. Новий сервіс «Метропас» доступний поки що на кількох центральних станціях метро. До кінця травня таку можливість отримають пасажири усіх станцій столичної підземки. Небезпечні кліщі атакують кияни. Кожна четверта комаха може бути інфікована бореліозом, кажуть санітарні лікарі. Сезон полювання на людей кліщі відкрили якихось кілька тижнів тому, а вже маємо півсотні постраждалих. І це лише ті, хто звернувся до лікарів. Скільки людей намагаються витягнути кліща вдома самотужки, важко навіть уявити. Чи можна це робити і як безпечно позбутися комахи, розпитаємо у фахівця у нашій студії Тетяна Гайнудінова, завідувач першого інфекційного відділення
Олександрівської клінічної лікарні міста Києва. Вітаю раді вас. Тема дуже актуальна на часі. І, до речі, насамперед хочеться запитати, як взагалі зрозуміти, що до вас причепився кліщ, і чи є якісь перші, можливо, симптоми і ознаки? Ну, прежде всего, необходимо помнить, действительно, что сейчас сезонность, май-сентябрь, это то время, когда наиболее активны клещи и очень часто нападают на людей, на животных. Ну, прежде всего, когда вы идете на прогулку в лес, вы должны одеваться таким образом, чтобы как можно лучше защитить открытые места тела. Носки, брюки должны быть заправлены в обувь, если это свитера, желательно манжеты, обязательно шарфик и головной убор. Очень целесообразно после прогулки осматривать друг друга. Чем раньше вы снимете клеща, тем меньше риска инфицирования человека боррелиями. В отношении самостоятельного снятия клеща, конечно же, лучше обратиться к специалистам. Дело в том, что если снимает специалист, клещ останется живой, и вы можете транспортировать клеща в городскую санэпидемстанцию для диагностики, инфицирован ли он боррелиями, и стоит ли проводить профилактическое лечение. До речі, я знайшла в інтернеті кілька таких способів. Давайте ми поговоримо про них. Можна, не можна, які переваги чи недоліки. От перше, змастити місце укусу самого кліща олією, почекати кілька хвилин і витягнути. Чи ефективні такі методи? Ну, народні методи є завжди, касаються не тільки зняття кліщей. В принципі, при відсутності доступу кислорода, дійсно, він іще вихід. Ну, це потрібно робити акуратно. Все-таки желательно обратитися іменно в травмпункти, яких вистачає в кожному районі міста Києва. Или в хірургічні стаціонари, де є завжди дежурний врач. Ось теж пишуть, ефективний спосіб з допомогою нитки. Захопити якось кліща в петлю. А вот это опасно. Очень большой риск, большой риск того, что может остаться головка клеща в коже. Я бы не рисковала таким образом. И чем это загрожает, если залишиться головка? Ну, во-первых, это возможность инфицирования, появление осложнений. Ще один спосіб – ватний диск змочити міцним мильним розчином, прикласти до кліща на кілька хвилин, а потім круговими рухами проти годинникової стрілки. Смотрите, во-первых, таким образом можна роздавити кліща. Боррелії передаються не тільки з укусом кліща, але і коли його роздавлюють, його фекалії попадають в кожу чоловіка. Таким образом теж можна інфіцируватися. Я б не рекомендувала такі способи. А також от кажуть досить цікавий спосіб випити велику кількість порцію портвейну чи будь-якого іншого міцного алкогольного напою, і він, так би мовити, самостійно може якось... Ну, я думаю, большая порція портвейну приведе к інтоксикації організму прокормителя, а не кліща. Я думаю, не знаю, як кліщ буде реагувати на портвейну. Ліпше не експериментувати. Ну, ще один спосіб – це спеціальним вигнутим пінцетом вдома. Він такий спеціальний. Ну, поймите правильно, чоловік, який це робить вперше, у нього немає опиту доставання кліща. Ось, до речі, ось так. Дійсно, я ще раз кажу, можна кліща самого розрушити, і таким образом його фекалії попадуть на кожу, яка нарушена цілісність кожних покровах у чоловіка, і теж приведе до інфіцирування. Я б не рекомендувала такі травматичні способи изъятия клеща в домашних условиях. Тобто все-таки варто звертатися одразу до спеціалістів? Звісно, звісно. Наскільки це тривалий процес? Люди думають, що це піти в лікарню, це просидіти там весь день, часу немає. Ну, абсолютно не так. Це ж травмпункт, де йде постійний круглосуточний прийом пацієнтів. Це касається і хірургічних відділень, і поліклінічних відділень, де це робиться спокійно по мірі обращення чоловіка. Це хвилина часу витягнути клеща, правильно? Ну, звісно, це кілька минут. А які, якщо можливо так сказати, щоб наші глядачі теж були в курсі, от які найважливіші місця на тілі от полюбляють саме кліщі? Ну, смотрите, кліщ іще ті міста, де тонкая кожа, хорошо васкуляризованная. То есть там, где ему легче будет прокусить кожу, да, и найти сосуды. Это подмышечные, паховые впадины, область шеи. У деток это голова, тоже область шеи. Поэтому очень внимательно смотрите после прогулки и осматривайте своих близких, недоступных осмотру местам. Это спина и так далее. И также осматривайте обязательно вещи. Дело в том, что клещ может оставаться в вещах, а его радиус, где он может искать прокормителя, до 5 метров. То есть это обычная городская
такая квартира. Желательно вещи тоже просматривать, простировать, для того, чтобы удалить клеща. Якщо клеща не дістати, що буде? От, я пам'ятаю, нас в дитинстві лякали, що він там залізе під шкіру, відкладе личинки. Ні, так не буває. Ні. Ми йому нужны как прокормители. Покушал клещ, через 6-8 суток по-любому он отпадет сам. Так что не надо беспокоиться о том, что попадет к нам в организм и будет жить. Но за это время, конечно, он может инфицировать не только боррелиями, но и клещевым энцефалитом, и эрлихиозом. Это достаточно опасно и рисковать не стоит. Якими дійсно з хворобами от ризикуємо ми підхопити, якщо в нашому регіоні найбільш розпространена, це, звісно, болезнь Лайма. В Києві, в області кліщевого енцефаліту у нас нет, но є в регіонах Западної України. І ерліхіоз теж достатньо розпространений. Також ще, якщо вже, наприклад, ми звернулися до спеціаліста і нам все-таки витягнули от кліща, що робити потім, можливо, з раною, які поради дасте, щоб одразу після цього? Ну, во-первых, хірург проведе первичну хірургічну обробку, якщо в цьому необхідність, наложить стерильну пов'язку на місце укусу. Якщо вдалося витягти кліща живим, вам дадуть направлення, розкажуть, куди їхати, де можна діагностувати наличие борелій в кліщі, іменно інфіцировано или нет. И порекомендует в этой же поликлинике или в этом же травмпункте проконсультироваться, у инфекциониста необходимо ли проводить химиопрофилактику или нет. Если клещ мертвый? Ну, например, мы сами вытягивали. Я поняла. Значит, в таком случае рекомендовано поговорить с врачом. Тут имеет значение все. Длительность пребывания клеща у вас, когда вы обнаружили, время кормления на человеке. Врач зможе дати вам рекомендації в зависимості від сроків теж обнаруження. А якщо от все-таки виявили те, що кліщ міг переносити якесь захворювання, що в тому випадку, які першочергові заходи приймаються? Ну, тоді ми першим ділом йдемо к врачу, який назначить курс лечення і обслідування. Тобто це... Якщо факт інфіцирування підтверджений, да, да. А як, якщо вдома ви витягнули, як знайти лабораторію, наприклад, куди можна віднести кліща? Багато куди звернутися, щоб у нас допомогли? В Києві цим займається городська санітарно-епідемічна служба, розположена на Естонській 3. Вони приймають образці кліщей, яких достали у людей. А це дорого? Это бесплатно. А, це безкоштовно. Це безкоштовно. Да, так, тим паче. Тим паче варто робити. А чи існує якась от профілактика проти кліщів? Скажімо, там, можливо, крем якийсь... Обязательно, поскольку нету вакцинации, заболевание достаточно серьезное, существует защита не только кожи, да, а и одежды. Сейчас появились вещества, которые можно наносить на одежду и таким образом защищаться. Также репелленты. Самая высококачественная профилактика – это не допустить попадания клеща к нам на кожу. Как зрозуміти, от людина, например, витягнула вдома, клеща не віднесла. Які симптоми мають насторожити? Як зрозуміти, що ви вже інфіковані і... Человек никак не может этого понять. Если начинается заболевание, когда появляются симптомы и жалобы, тогда это, понятно, становится прежде всего самому человеку, пациенту, да, и он идет к врачу. Врач определит, что это, связано с боррелиозом, не связано. И... Ну, а есть какие-то там основные симптомы, ну, например, я не знаю, температура? Ну, давайте так, да. Всегда нужно обращать на появление каких-то кожных высыпаний, пятен на коже, повышение температуры, появление каких-то необычных болей в суставах, и многое другое. В отношении этой болезни нельзя выделить какой-то симптомокомплекс, который четко позволит определить, что да, произошло инфицирование. Лучше всего обратиться за помощью. Наскільки в каждом случае индивидуально. Боррелиоз небезпечный, якщо не звернутися до помощи? Как это заболевание, которое может приводить к хронизации процесса и инвалидизации. Поэтому, конечно, оно опасное. Оно поражает сердечно-сосудистую, нервную систему, опорно-двигательный аппарат. Естественно, это очень опасно. А чи є якась приблизна статистика, наскільки взагалі хворіють в Україні, от саме такими захворюваннями щорічно, і у Києві, зокрема? Ну, такої спеціальної статистики нету, хоча ведуться, це заболевання учетне, обов'язково ведуться підсчети, завжди передається екстрене звіщення о том, що в якому-то регіоні обнаружен клещ, санітарні врачи займаються цією проблемою. Ну, по нашій лікарні в год у нас
проходит приблизительно от 100 до 200 человек. Ого. Это те, которые госпитализированы. Да? Это все массаж, от клеща. Да, мы же говорим сейчас про боррелиоз. Да? Значит, массаж людей обращаются в поликлинику. Есть ситуации, когда лечение можно проводить амбулаторно, без стационара. То есть это все решает врач, как любое заболевание бывает, разной степени тяжести, легкой, средней, тяжелой. В Києві, ми говорили на початку, що кожен четвертий може інфікований бути борреліозом кліщ. Це збільшення чи зменшення? Чи це нормальна ситуація, коли ось так? Скажімо так, за останні роки дійсно чисельність інфіцированих кліщів увеличилась. Діло в тому, що вони можуть передавати дану інфекцію своєму потомству. Клещи. Вот, поэтому, конечно, оно поддерживается постоянно на каком-то определенном уровне. Спасибо вам за ці важливі поради. Вони дуже актуальні зараз. Як не стати жертвою небезпечних кліщів? Ефективні поради отримали від Тетяни Гайнутдінової. Вона завідувач першого інфекційного відділення Олександрівської клінічної лікарні міста Києва. Будьте обережні, ліпше все-таки звертайтеся за допомогою до фахівців. А зараз маємо можливість передати слово нашій колезі Юлії Бодар. Вона підготувала для вас свіжу добірку новин. СТН далі. Доброго ранку. Про все найактуальніше станом на цю годину розповім просто зараз. Ситуація у зоні АТО залишається складною. Ворог продовжує гатити по наших позиціях із гранатометів, кулеметів великих калібрів та стрілецької зброї. Загалом минулої доби зафіксували понад півсотні обстрілів. Гаряче було на всіх напрямках фронту. За даними штабу АТО, сьогодні терористи здійснили близько десятка збройних провокацій. Бойовики відкривали вогонь по наших позиціях біля Красногорівки. Один боєць загинув, ще четверо отримали поранення. Вогнем мінометів калібру 120 та 82 міліметри, озброєння бойової машини піхоти та гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Противник накривав позиції морських піхотинців в районі Водяного. З 82 міліметрових мінометів, озброєння БМП та гранатометів різних систем, гатив по опорних пунктах поруч Мар'їнки. З мінометів калібру 120 міліметрів, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів, кулеметів великих калібрів та стрілецької зброї. Ворог бив по позиціях поблизу Гнутового. У результаті вибухів боєприпасів на артилерійських складах в Балаклії були зруйновані і пошкоджені 392 об'єкти, 4 будинки підлягають знесенню. Про це повідомив глава Балаклійської РДА Степан Масельський. За його словами, серед зруйнованих будівель 8 навчальних закладів, 4 заклади культури, 1 заклад охорони здоров'я та спортивна установа. Наразі роботи по заміні вікон і ремонту покрівель в багатоквартирних будинках Балаклії виконані більш ніж на 90%. Нагадаю, 23 березня у Балаклії на території військового арсеналу Міноборони виникла пожежа з подальшою детонацією боєприпасів. Загинули двоє осіб, ще стільки ж отримали травми. До 70-х роковин примусової депортації українців зі Східної Польщі у Києві та Львові відбудеться низка пам'ятних заходів. Сьогодні пройдуть круглі столи. У столиці організовано ряд тематичних виставок, де представлена унікальна культура українців, що стали жертвами акції «Вісла». А у Львові покажуть фільм Романа Крика «Остання поїздка додому». Історики зазначають, що операція «Вісла» 1947 року стала інструментом етнічної чистки. Українців примусово переселяли, позбавляючи права власності на колишнє господарство і майно. В таємній директиві від 10 листопада 47-го року йшлося про те, що головною метою переселення українців є, цитую, їх асиміляція в новому польському середовищі. Відповідно, їм забороняється вживати до переселенців навіть слово «українець». Кінець цитати. Загалом за 3 місяці було переселено близько 150 тисяч українців. Під час проведення акції владні підрозділи вдавалися до насильства. Навмисно було спалені українські житла, зруйновані церкви, українські цвинтарі. 3936 українців ув'язано в концтаборі Явожно. Цієї ночі у Києві на станції метро Площа Льва Толстого поліція провела практичні навчання, перевіряли готовність до охорони громадської безпеки під час проведення Євробачення. Це перші подібні навчання у столичній підземці. Правоохоронці відпрацьовували 2 сценарії: знешкодження підозрілого предмета прямо на станції метрополітену та звільнення заручників і затримання терористів, які захопили поїзд із пасажирами. До навчань залучили працівників КОРТ, вибухотехнічної та кінологічної служби і співробітників поліції метрополітену. Ми показали, як будуть діяти наряди вибухотехніків, наряди кінологів, спецпризначенці. Якщо трапиться якесь ЧП в метрополітені, буде
знайдена вибухівка, або буде, не дай Боже, заручники, або інші злочини. Буде необхідність затримувати злочинців. Набули чинності нові правила кругового руху. Перевага в русі на перехрестях, де організовано круговий рух, надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Новий закон прийняли через фактичну відсутність дорожньої розмітки і знаків на дорогах. Крім того, у кожному місті фактично діє правило перетину перехрестя з рухом по колу, що викликає аварійність на великих ділянках. Тому правила кругового руху було уніфіковано. У їхньому здобутку десятки медалей, грамот та відзнак українських і міжнародних. Такі юні вони вже встигли вразити науковими розробками, спортивними досягненнями, співом, малюванням та іншими талантами. У Києві завершилась чергова всеукраїнська премія «Диво дитина». Нагороди отримали 15 юних українців. Обирали їх із 1500 конкурсантів. А тепер належить не менш складне завдання – у 5 номінаціях визначити перше, друге та третє місця. Однак всі ці діти вже переможці, а статус фіналіста здобутий в жорсткій конкуренції спонукатиме їх йти далі до вершин, удосконалюючи майстерність, переконані організатори конкурсу. Вони отримують віру в себе, в те, що вони є унікальними в цьому світі і що Бог створив їх особливими. Їхні мами отримують щастя від того, що, можливо, вони хоч в чомусь не додали собі уваги, проте вони помітили паростки таланту в своїй дитині. Я вважаю, що всі, хто потрапили в номінації, вони круті. Вони круті і їх оцінювати, в принципі, важко. Будь-кому. В будь-якому складі, за будь-яку кількість годин. У мене це все з новин. Далі слово Ані та Андрію. Спасибі, Юлічка. Дякую. Так приємно, що у нас стільки талановитих дітей. Це просто. Фактично майже, супер. Що через день ми отримуємо такі звістки, це надзвичайно приємно. Дякуємо тобі за порцію таких Дякуємо, що новин. Збираєш такі так. новини для нас. Ми їх дуже любимо. Ми дуже любимо хороші новини. Побільше тобі гарних новин, побільше випуску гарних новин. І вже зустрінемось завтра у студії «Ранку по-київськи». Побачимось завтра, але рівно о 8. О 8. До зустрічі. Що ж, а в нас лишається небагато часу для завершення ефіру, але обіцяємо, будуть вони ці хвилини 25-20, дуже насиченими. Розкажемо, де можна зануритись у автомобільну історію. І поговоримо про музику, хто ж він кращий піаніст-віртуоз із народним артистом України, композитором Олександром Злотником. Підбиваємо підсумки міжнародного конкурсу імені Василя Горовиця. Дочекайтесь. Новий вид мистецтва. Нещодавно музеї дозволили подряпати елітну автівку за 160 тисяч доларів. Музеї міста Орхус, що в Данії, відвідувачам дали можливість зробити такий дивакуватий експеримент. Акція пройшла в рамках виставки «Людина не острів». Люди малювали сердечки, інші писали випадкові літери і цифри на капоті і з боків автомобіля. Знак здерли, а замість нього написали іншу марку машини. Власник автомобіля обіцяє не перефарбовувати його, а їздити так, як є. Але це насправді було зроблено не просто так. Куратор виставки мав на меті показати людям, що будь-який їхній вчинок залишає слід у суспільстві. Адже справді люди не вміють цінувати те, що мають. Їм би лише зламати або попсувати щось. Але не всі. Хтось вміє зберігати навіть давні раритетні речі. Наприклад, автівки. І що ж, сьогодні у столиці відбудеться фестиваль ретро-техніки Old Car Land 2017. І подробиці цього заходу знає наша журналістка Юлія Грайсько. Юлю, вітаємо тебе ще раз. Що ж, розповідає, в чому унікальність цього фестивалю та що відвідувачі зможуть побачити. Ми вже дещо бачимо. Так, бачимо за спиною. Вітаю, колеги. Так, дійсно, за моєю спиною ви бачите неймовірну велику кількість прекрасних ретро-автомобілей. Тут сьогодні на території авіаційного музею зібралася величезна кількість цих прекрасних ретро-автомобілей. І саме ви, і всі бажаючі, і гості столиці можуть відвідати цю фестиваль-виставку, яка буде аж до 2 травня. А всі подробиці і більш детальніше нам розповість організатор фестивалю Роман Щепко. Доброго ранку. Доброго ранку.
Всех вітаю з святом, з такою замечательною погодою. Наш фестиваль уже не первый, и он известен не только в Украине, а уже практически всем, кто увлекается ретро-техникой в Европе. В этом году мы намерены поставить рекорд, абсолютный рекорд по количеству участников фестиваля. И самой основной фишкой именно этого фестиваля является экспозиция автомобилей, которые изменили свет. Жемчужиной всего этого проекта, жемчужиной фестиваля 2017 года весеннего, я уверен, уже могу заявить о том, что является автомобиль, первый в истории автомобиль, вернее, точная его копия, любезно предоставленная автомобильным домом Украины, дистрибьютором, официальным дистрибьютором Mercedes в Украине. Поэтому мы с удовольствием презентуем этот автомобиль во время открытия фестиваля. Он будет находиться здесь все дни работы фестиваля. Помимо этого, у нас планируется более 900 участников и много-много нюансов, которые лучше приехать и увидеть своими глазами. И соревнования, и ночное ралли, и соревнования для детей. Впервые в истории мы будем проводить гонки на педальных автомобилях. Я думаю, так и зробимо. Програма буде насичена. Поки що показати цю красу. Так, ну звісно. Так, ми хочемо теж поглянути вже. Ось. Нам нікуди їхати не потрібно, ми зараз все роздивимося. Угу. Ось так. Боже, їх справді так багато. Ефір. Що ж, дякуємо. Дякуємо тобі, Юлю. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша журналістка Юлія Герасько, яка розповіла про те, що сьогодні у столиці відбудеться фестиваль ретро-техніки Old Car Land 2017. І не перемикайте, бо зовсім скоро ми будемо підбивати підсумки конкурсу піаністів-віртуозів. Тому залишайтеся з нами. У нашій студії народний артист. Буде дуже цікаво. За лічні хвилини повернемось. Дякуємо, що не перемикаєте. Це «Ранок по-київськи» і ми продовжимо. Мабуть, ніхто не посперечається із тим, що теперішнє молоде покоління є надзвичайно талановите і обдароване. Причому це стосується різноманітних галузей. Однак найбільше це помітно у творчих професіях, адже своїм мистецьким талантом молодь може вразити навіть професіоналів у цій справі. Не оминули талановиті діти і музичної діяльності. З 17 по 27 квітня у Києві тривав міжнародний конкурс молодих піаністів пам'яті Володимира Горовиця. Це єдиний з-поміж українських музичних змагань, який входить до Всесвітньої федерації музичних конкурсів. До Києва з'їхались найталановитіші молоді музиканти із 13 країн світу. Тож про результати цієї події поговоримо зараз з композитором, народним артистом України Олександром Злотником. Доброго ранку вам. Ранку. Отже, конкурс завершився вчора. Вчора була ще церемонія нагородження. Про результати. Наскільки для вас вони передбачувані? Ми знаємо, що в фіналі були двоє українців і представник Південної Кореї. Першій трійці, взагалі, лауреатів шість. Шість. Є серед шістьох три українські виконавці. Ага, так. Хто ж це таке? Географія дуже велика була, хоча різні були піаністи. Хто це такі? Це шосте місце, це Гумінюк, Україна. П'яте місце – Китай, молодий хлопець. Четверте місце. П'яте місце. Так, Китай. Лань Баджоу. Четверте. Навпаки. Четверте місце. Ну, давайте до Ліник. Ліник, Білорусія. Третє місце. Олександр Леонов, це студент нашого інституту імені Глієра, київського піаніст, клас Юлії Яблонської. Друге місце – Дмитро Чоні, який займався у Кота, це також Київ. І перше місце – це Південна Корея. Це Кім Джун Хі. Як йому вдалося вибитись вперед? Чи очікували на такі результати, власне? Ну, взагалі ніколи нічого не очікували. Це не передбачено. Розумієте, всі члени журі, ну, я можу сказати, це Італія, це Англія, це Америка, Польща, Україна.
кожний має свій погляд. Це високого рівня професіонали, професори, які... У нас дуже все було, ніхто нікому свою думку не нав'язував, ніхто нікого ні про що не просив. Кожен член журі виставляв і скандалів не було. Але це добре. А от, але українські таланти показали високий рівень піаністичної школи. Це дуже добре. Ну, адже сам Володимир Горовець, який вважається кращим піаністом 20-го століття, це київська школа. Він народився в Києві. Тобто у нас така потужна музична школа. Але чому не вдалося дійти до перемоги, на вашу думку? Чому, власне, так стало, що зайняли не такі місця? Ну, це, розумієте, це творчість. От порив отакий був. От, наприклад, якщо вже чесно говорити, то Кім Крія, він вчора зіграв гірше на заключному концерті, вже маючи перше місце. Він прекрасно грав, але гірше, ніж грав в фіналі. Розумієте, це от як зірки стали, от як, наскільки в нього вистачило... В фіналі він зібрав все і вирвався вперед. Сили, майстерності, але все рівно це дуже високий рівень. За які ж нагороди взагалі боролися? От що отримали? За які, пояснюю, досить пристойні нагороди. Перша премія – 20 тисяч доларів, друга – 10, третя – 5, ну і так далі. До найнижчі півтори. Скільки загалом було конкурсантів, які країни, можливо? Країни, географія була дуже велика. Це від Мексики до Японії. Були французи, які, на жаль, зійшли. Норвегія була, Ізраїль, тобто Росія, з Росії стукало. Різні конкурсанти були. А в якому форматі взагалі проводився конкурс? Скільки етапів було взагалі? Було перший тур, другий тур, півфінал і фінал. Вони грали в першому-другому турі соло, потім різні програми. Потім, хто виходив в півфінал, вони грали концерти з оркестром. Ну, в даному випадку були концерти Бетховена і Моцарта. Симфонічним оркестром повністю грали. І хто вийшов в фінал, грали потім романтиків і сучасному. Ну, власне, Кім Джун Хі грав Рахманінова третій концерт з оркестром. Чоні грав Ліста перший концерт. І Леонов грав Прокоф'єва, третій концерт. І це якими критеріями обирали переможця? Що треба було на такого зробити? На що найважливіше звертали увагу? Як критерії? Це його виконавська майстерність, це його бачення твору, це його стильове розуміння, наскільки точно він читає думку композитора. Не адже не можна грати творити Баха і Шонберга однаково, чи романтика, чи класика. Це різні стилі, різна традиція виконання, різні, навіть звук інший. Одна і та ж і палітра динамічна інша. А яка вікова категорія спостерігалась учасників? На яких групах вони ділились? Вікова категорія – це від 17 до 32. Це досить приємно. Тоді я думаю, що актуально буде запитати одразу, а чому цей конкурс проводиться? От саме для молодих. Ну, 32, це ще до 32, це так, молодь. Це молоді. Так, звісно. Чому він проводиться саме для молодих? Тому що ми хочемо дати поштовх виконавцям молодим. Адже от у нас Маріан Рибицький, це французький піаніст, він має свій в Парижі концертну залу. І як один з призів є виступ переможця чи учасника конкурсу в Парижі. І от, власне, два китайські представники і наш Олександр Леонов будуть грати в Парижі
Так що це величезне промо, це потім хід по всьому світу. І адже вже знають конкурс Горовця як один, їх всього на пострадянському просторі два залишилося. Чайковського, Москві і Горовця. І це дуже приємно. Так. Дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії. Дякуємо. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був композитор, народний артист України Олександр Злотник, який розповів про результати міжнародного конкурсу молодих піаністів пам'яті Володимира Горовця. Ми ж вдячні кожному, хто цю п'ятницю зустрів разом з нами. Сподіваємося, цей ранок був корисним та інформативним для вас. Тепер з новими силами можете спокійно вирушати у справах. Бажаємо вам вдалого завершення робочого тижня і яскравих вихідних. Ну, а щоб настрій гарантовано був хороший, зустрічайте вихідні разом із нами. Вже завтра, рівно о 8:00, важливих тем і цікавих гостей буде дуже багато. Маємо для вас оригінальні ідеї для травневих вихідних. І не тільки, тож не пропустіть найголовнішого. До зустрічі.